Добрий вечір, шановні друзі, шановні наші гості, експерти, наші глядачі, усі, хто завжди по четвергах збирається перед екранами, збирається в нашій студії для того, щоб на програмі «Контраргумент» поговорити про найцікавіші, найважливіші, найактуальніші, про такі речі, про які, можливо, ви зможете дізнатися подробиці, чи справді дізнатися з перших вуст тільки у нас. Ми завжди торкаємося самих різних тем. Втім, я впевнений, що практично усі ці теми, якщо не зовсім прямо, то опосередковано, мають відношення до кожного з нас. І сьогодні ми будемо говорити про освіту. Ми будемо говорити про освіту, як завжди, з дуже досвідченими, дуже компетентними співрозмовниками. Втім, я одразу хочу сказати, що, звичайно, будь-які теми, які ви вважаєте за необхідне сьогодні висвітлити, ми будемо їх торкатися, ну, звичайно, в рамках нашої сьогоднішньої освітньої тематики. І ви можете ваше запитання задавати як на Фейсбуці, ви вже знаєте це, так і за телефонами прямого ефіру 76-92-42, який ви побачите за півгодини на ваших екранах. Ви можете вже зараз дивитися нас не тільки на екранах телевізорів, але й на моніторах ваших комп'ютерів. Ось тільки що ви бачили МТРК ТВ, це адреса нашого сайту. Там іде пряма трансляція, на нашій сторінці ток-шоу «Контраргумент» на Фейсбуці. І тому, будь ласка, приєднуйтесь так, як вам буде зручно. Або телефонуйте нам за півгодини, або вже зараз починайте писати на Фейсбуці, зокрема, на мою особисту скриньку, на мої особисті повідомлення. Мені дуже зручно буде їх оголосити, озвучити прямо в студії вже зараз. І я хочу сказати, що тема освіти, так практично, як і майже усі теми, яких ми тут торкаємося, вона неосяжна. Хотілося все ж таки сьогодні поговорити про інновації, про те, що нового є в освіті, що нового несуть нам ті закони, які були тільки що прийняті, що цікавого є у так званих Болонському процесі, у програмі «Інтелект нації», у різних інших програмах, чи українських, чи суто наших місцевих, скажімо, програма під назвою «Школа вихідного дня», яку придумав та реалізує Сергій Гусід, який є тут у нас сьогодні у студії. Це таке наше миколаївське ноу-хау, втім, я впевнений, що воно заслуговує на те, щоб стати всеукраїнською програмою, почавшися саме у Миколаєві. Отже, цікавого буде багато, і тому я просто хотів би вас налаштувати, шановні глядачі, на те, щоб ви сюди, коли почнете дзвонити та писати, не тільки скаржилися на якісь проблеми, звичайно, вони є, звичайно, ми про них також будемо говорити, але все ж таки і говорили про те, про що я зараз тільки що згадав, про нові форми навчання, про досягнення, про те, чого хотілося б мати в наших школах, у сучасних школах для наших сьогоднішніх сучасних дітей. І сьогодні ми, оскільки тема справді дуже велика, то ми вирішили не робити опитувань, не робити таких вводних сюжетів, щоб просто не витрачати час. У нас сьогодні дуже багато цікавих сюжетів предметних, таких, що торкаються конкретних шкіл, конкретних навчальних закладів. Я дуже хочу, щоб ви їх подивилися. А перед тим я попрошу зараз свою співведучу Віолетту Рутюнян представити наших гостей. Будь ласка. Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні у нас, як завжди, актуальна тема, цікаві гості. Тож долучайтеся до нас, не будьте байдужими, залишайте свої коментарі на Фейсбуці. Тож знайомтеся, сьогодні у нас в гостях Олена Удовиченка, заступник директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, начальник управління освіти і ресурсного забезпечення. Надія Іванова – голова постійної комісії з питань культури, освіти та науки. Та Олена Овсянікова – завідувача екскурсійно-краєзнавчим відділом Миколаївського обласного центру туризму. Будьте з нами! Дякую, Віолетто. І наші гості, вони, наші експерти представлятимуться протягом програми, коли будуть приєднуватися до нашої дискусії. А зараз, за традицією, я пропоную нашим гостям по одній хвилині для того, щоб визначитися з тими тезами, які вони вважають за найнеобхідніше висвітлити сьогодні протягом програми. Звичайно, це не буде тільки те, що ви зараз скажете. Втім, я думаю, що оскільки ви гості, вам і варто і починати. Будь ласка, Олена Олександрівна. Доброго вечора.
рада всіх вітати. І дуже приємно, що стільки небайдужих людей зібралося сьогодні в студії для обговорення такої важливої теми. Звичайно, освіта – це та галузь, це той пріоритет, який сьогодні важливий для кожного. Тому що є дошкільна освіта, куди приводять маленьких діток, своїх батьки. Є школа, в якій всі навчаються громадяни нашої держави. І далі вже є вибір за різними формами здобуття освіти. Це професійна освіта, вища освіта. І це тема, яка цікава для всіх. Звичайно, вона є сьогодні і актуальною тому, що відбувається дуже багато реформ і дуже багато змін. І приємно, що багато небайдужих батьків, освітян, громадськість, соціально активні люди долучаються до обговорення цієї теми. І сьогодні ми чекаємо всі нового закону про освіту, який кардинально змінює багато підходів в розвитку нашої системи освіти. І вже затверджена концепція нової української школи. І, звичайно, я сподіваюся, що ми разом з вами побудуємо цю нову українську школу. Тому що сьогодні це є дуже актуальним. Від розвитку освіти, від інтелекту нації залежить майбутнє нашої держави. Дякую. Будь ласка, Надія Валеріївна. Добрий вечір усім, добрий вечір студія, телеглядачі. Що хотілося б сказати, та дійсно освіта різнопланова, ще хотілося б сказати про те, що окрім звичайних школ, дошкільної освіти, школи, ще є позашкільна освіта, за яку я особисто дуже хвилююся. І в рамках того, що казали про інновації, мені хотілося б, тут переважно у нас містяни, я бачу в студії, але хотілося б сьогодні торкнутися ще проблеми інновації саме сільських школ і саме того, що торкнеться ця реформа. І дійсно всі з нетерпінням чекають нового закону про освіту. Було інститутом післядипломної педагогічної освіти проведено ряд круглих столів, де педагоги всіх рівнів жваво обсуждали, навіть на Миколаївщині була виїзне засідання Комітету Верховної Ради з освіти, але скажу вам, що результати цього виїзного засідання мене, власне, не зовсім задовольнили, м'яко кажучи. Проблем, я думаю, з цим законом буде. Були озвучені проблеми абсолютно. Відзвітували за 2 години, як це чудово, як це прекрасно. Які можуть бути вирішені проблеми, якщо вони не озвучені? Вони були озвучені представниками Миколаївщини. Повірте, у вас у кожного буде можливість висловитися. Давайте все ж таки не красти хвилини, які є у наших гостей. Ви обов'язково приєднаєтеся з усім, що хочете сказати. Так, будь ласка, ви закінчили, Надія Валеріївна? Я думаю, що так. Так, будь ласка. Можливо, поговоримо ще в процесі. Будь ласка, Олена Вікторівна. Доброго вечора всім. Я сьогодні тут в студії представляю позашкільну освіту Миколаївщини. І мені б сьогодні хотілося б поговорити про позашкільну освіту, адже на сьогоднішній день це та галузь освітянська, яка дає можливість дітям обрати свій подальший шлях. Дуже багато, коли вони можуть визначитися зі своїм професійною орієнтацією, набувають на сьогоднішній день це неформальної освіти, уміння, навички, які дійсно їм можуть знадобитися в своєму житті. І на сьогоднішній день я представляю обласний позашкільний заклад, але я знаю, наскільки скрутна ситуація з позашкільними закладами взагалі, не тільки у нас на Миколаївщині, але взагалі по Україні в цілому. Наскільки вони на сьогодні відчувають себе невпевнено, тому що створюються територіальні громади, тому що створюються інші адміністративні центри. І я гадаю, що це дуже важливе питання на сьогоднішній день, яке постало перед нами. Дякую. Я недаремно не тільки слухаю, але й дивлюся, і все це в різні боки, вуха сюди, а планшет сюди, бо вже почали дуже активно глядачі писати, тема справді цікава, тема торкається і бентежить багатьох, і, власне кажучи, Яна Новохатька тому підтвердження. Тому ж, будь ласка, Яно, ваші коментарі, які ви хотіли сказати, коли ви виступала Надія Валеріївна, і я думаю, що усі наші гості можуть вже приєднуватися, тобто експерти можуть приєднуватися до нашої програми. Будь ласка, Яна.
коментарі з приводу виїзного засідання. Все, що ви вважаєте за необхідне. З приводу цього виїзного засідання. Декілька разів Співаковський наголошував на тому, що кажіть проблеми. Проблеми озвучено не було. Було сказано, що 100% дітей забезпечено місцями в дитячих садках. Не було сказано, що але групи переповнені, але там не вистачає там кадрів. Цього але не було. Не була озвучена жодна проблема. Проблеми озвучив, якщо я не помиляюсь, Олена Олександрівна, ми з вами розмовляли. Керівник управління освіти Южноукраїнська, так? Лише одна людина озвучила якісь проблеми. Все. Всі інші відзвітували в такій радянській манері. В нас це чудово, ми з усім справляємося. Ми, мабуть, з вами на різних засіданнях були. Ні, ми з вами були на одному засіданні. Ну, наскільки я знаю, що кричуще сказали і про проблеми ПТУ, і про проблеми дитячих садочків сьогодні, і про проблеми підручників. Ну, бачите, я цього не почула, мабуть, не так донесли. Я почула, що все чудово. Багато, багато. Про фінансування, про те, що ПТУ залишається в нас поза. Ну, про ПТУ так, я про так, ПТУ зараз не казала. Кажу, і про проблеми підручників, і особисто не тільки там, і вирішення. Казали про проблеми того, що програми, так, початкової школи. Наскільки я знаю, там варіативне і інваріантне, тобто з програми, в першому класі, в початковій школі, додається більше інформатики і забирають години по образотворчому мистецтву та музичному вихованню. Ці всі проблеми були озвучені. Ну, я їх не почула. Крім того, були озвучені проблеми, і вони знайшли потім в подальшому рішення. В комітеті засідання комітету відбулося профільне, і відбулося прийнято рішення, і вже частина рішень цих вирішені, вибачте, за тавтологію, вирішені ці проблеми вже частково. Наприклад, дозволено зараз, ми закупили, коли шкільні автобуси здійснювали закупівлю, дозволили здійснювати закупівлю шкільних автобусів і для шкіл-інтернатів, тому що у нас це є також проблема, діти шкіл-інтернатів мають також отримувати можливість і на змагання їздити, в театри, музеї, бібліотеки отримувати, не тільки послуги бібліотечні, не тільки в районах, а ще і в обласні центри, спілкуватися з друзями, на екскурсії їздити. Крім того, дійсно було долучено дуже багато небайдужих освітян, і батьків, і громади до обговорення програм початкової школи. Також були враховані ці моменти. Ну це ми лише про область сьогодні розмовляємо, так? Місто нас ні, чому? Ми розмовляємо і про місто, і про область. З міста нас проігнорували, нема ж ніякого чиновника з міста. Ми запрошували чиновників міських від Олександра Федоровича Сінкевича до Ганни Лівни Деркач. Втім, мені сьогодні Деркач зателефонувала, вона справді захворіла, тому ось прислала замість себе повноважного делегата. Я думаю, можете все адресувати сюди, бо вона сказала, що це саме так. Я не сказав би, що це було ігнорування, хоча я не виключаю того, що ті відповідальні чиновники, які знали, що їм доведеться відповідати на незручні запитання, вирішили за краще знайти якусь благовідну причину. Але все ж не будемо на цьому зараз дуже довго акцентувати, бо Тетяна Лакацька вже хоче підтримати бойовий запал Яни Новохатько, як я зрозумів. Будь ласка. Сразу вопрос задати. Це більше к департаменту образування. За ці 2 тижні прийшлося поїздити много по області, в тому числі по школам. Например, Доманьовская школа, я зашла, шикарнейшая школа, она, скорее всего, будет опорной. Там можно ходить только в верхней одежде. Везде можно разводить белых медведей по районам. Потому что в школах вот эти ваши лимиты, закупка угля скандальная, которую осветил Михаил Талпа, это вообще отдельная тема, я не знаю, кто за это будет отвечать. Как дальше будет при децентрализации и вообще решается ли вопрос о том, что в школах из-за вот этих экономий принудительных и лимитов они реально мерзнут там в школах дети? Если в городе такого не замечают, то вот в районах это кошмар. Будь ласка. Справа в тому, що ліміти встановлює не департамент освіти, це не повноваження департаменту освіти. Ну, на жаль, ми не є активним учасником цього процесу. Це ті компанії, які надають ці послуги.
Враховуючи те, що температурний режим дійсно не в всіх школах відповідає нормам, сьогодні прийняли таке рішення, це повноваження органів місцевого самоврядування, районних, селищних і сільських рад. Зараз уже з 23-го, з 24 грудня діти уходять на канікули. І канікули зимові в деяких районах будуть подовжені з метою тою, щоб діти не захворювали, не поширювали, тому що зараз іде масове поширення захворювань інфекційних, ГРВІ і таке інше. І є дійсно це проблема. Є зараз через систему Прозора триває закупівля пального, але там також є певні проблеми, які намагаємося допомагати вирішувати їх. Консультуємо, допомагаємо там, чим ми можемо, ми в усьому їм допомагаємо. На комітеті але... озвучувалась проблема з цими лімітами? Ліміти, як вже говорилось, ви ж знаєте, що енергопостачаюча організація та дільне государство, і це частники, якщо ви розумієте, да? І ліміти – це частна структура, на яку, звісно, можна впливати при определеному впливі, мабуть, є, але не зовсім це, я думаю, во власті управління образування. Депутата. Ну, я думаю, ви знаєте, Надежда Валерьевна, управління образування так єдинодушно просило, щоб ви обов'язково сьогодні були у нас в гостях, тому що ви для них практично рідна, берегиня, мать Тереза, я не знаю, Жанна Д'Арк і всі інші в одному лице. Тому я думаю, що вам прийдеться все-таки розказати, що якщо навіть управління образування само не може викручувати руки, зажимати пальці в дверях поставщикам тепла, то вже наверняка це в повноваженнях, ну не в повноваженнях, скажімо так, в можливості. Можностях депутатов. Ну, а там, где уголь закупается, там же какие-то лимиты есть или нет? Сейчас, секундочку. Игорь Пох, я так понимаю, хочет углубить и расширить. Усугубить. Да, усугубить. Да, ну, я... Очень короткая реплика по поводу энергопостачальников, да, то есть для меня вообще, честно говоря, загадка, какое отношение имеет частная энергокомпания к лимитам. Она никакого отношения не имеет. Им сколько заплатили, столько не отпустили. То есть если вопрос, нет, например, что значит нет? Лимит утверждается на год вперед. Ну так правильно, утверждается при утверждении областного бюджета, правильно? То есть это дело депутатов. Сколько они определяют денег, которые выделяются на отопление? Столько им и отпустят тепла, энергии. Это при чем тут одно к другому? Ну, это как, на мой взгляд, понимаешь, Игорь, у нас здесь нету господина говорить. Барны, достойного представителя бюджетного комитета. Поэтому тут вряд ли ты услышишь внятный ответ. Я прошу прощения, это реплика, вы можете не отвечать, это как бы... Такое дело. Деньги на вот эти статьи, они идут по субвенции из державного бюджета. Хорошо. У нас есть 11 народных депутатов. Что да дальше? Важно. Давайте постучимся к ним. Причем из бюджетного комитета еще и... То есть это на самом деле действительно вопрос и управления образования, и местных депутатов областных, и народных депутатов. Если есть проблема, и она не решается, то ее нужно решать всем, как говорится, всем миром. Да? Но это реплика. Я вот что, я немножко хочу все-таки повернуть ближе к телу, к, да, ближе к земле. Угу. Вот наш разговор. Представитель внешкольного образования. Вот смотрите. Кто скажет сейчас, кто из, скажем, поколения, родившегося после 91-го года, или, ну, скажем, в 91-м и позже, да, умеет, например, обращаться, ну, с отверткой, с плоскогубцами, умеет, например, какую-нибудь электророзетку сам сделать, кран водопроводный починить. Кто? Никто. Уверен, что практически никто. Почему? Малая доля, я соглашусь. Очень маленькая доля по сравнению с тем, что было в советских школах. Например, почему? Было нормальное трудовое обучение. Как бы к нему ни относились, как бы сейчас не вспоминали трудовиков, что они там алкоголики, там бывшие отставные военные и вообще глупцы, там и их чуть ли не в ссылке они там были. Да? Тем не менее. Я человек творческой профессии, я умею это все делать. Почему? Потому что вот тогда в школе, в моей 17-й школе в Севлесках, она в моем детстве называлась политехническая школа.
Ну вот, я думаю, и так далее, и так далее. Я думаю, что сейчас у нас тут просто Сергей Гусиди, который многозначительно улыбается, ему самое время вступить. И поэтому мы сейчас посмотрим сюжет о школе выходного дня. Совсем так нелогично. То есть мы начнем как раз не с чисто педагогического образования, а вот с выходного. Да? Но мне кажется, это очень интересно и показательно. У нас есть тут Александр Анатольевич Матвейчук, который мне показывал изумительные вещи, которые делают его учащиеся. Но перед этим я хочу, пока будет идти сюжет, чтобы подумали, кто мне ответит на вопрос, который задал зритель, и я его читаю. Скажите, як вони будуть боротися, ну, тобто, керівники освіти, як вони будуть боротися з божевільним тиском учнів на вчителів і вчителів на учнів? Як молода, недосвідчена вчителька без блиску в очах може зацікавити учнів гризти граніт науки? Задайте таке питання, будь ласка. У мене був такий досвід, коли навчався 6 років на домашньому навчанні. Ми сьогодні поговоримо і про інклюзивну освіту, і про інше. Тім, я думаю, що питання пролунало, напевно, що ви зможете на нього дати відповідь. А зараз я дуже хочу, щоб ви подивилися сюжет про школу вихідного дня, бо подивившися цей наш матеріал, ви просто захочете, щоб діти ваші усі, буквально без виключення, стали учнями цієї школи. Будь ласка. Школа вихідного дня – проєкт, запущений Миколаївською територіальною козацькою громадою Корабельного району разом із громадською організацією родини Дерева Миколаєва та Асоціацією інвалідів АТО для розвитку молодого покоління. В неформальній обстановці дітям викладають те, що їм може знадобитись в житті – тактична медицина, озброєння, правила безпеки в екстремальних ситуаціях та багато іншого. Одним з організаторів такої школи є Сергій Гусіді – військовослужбовець, який пройшов антитерористичну операцію, а нині викладач захисту вітчизни у школярів та студентів. Що нам дає школа вихідного дня? На виході ми маємо молодь, яка знає і озброєння, і медицину, і коріння свої, звідки ми пішли. Навіть в гімні ми співаємо, що ми браття козацького роду. Якщо ми гімн співаємо, а не займаємось козацтвом, то нація деградує. Багато інформації гуманітарної, з основи правил дорожнього руху, інформація з мистецтва культурного, яке до нас перейшло. Це все протягом дня, протягом тих 2-3 годин діти на навчальних місцях, знаходячись з керівниками, опановують ті знання, які вони не можуть отримати в школі. Заняття в школі вихідного дня проходять по суботах або неділях. Протягом кількох годин у військовому блоці слухачам Сергій Гусіді розповідає те, що бачив на передовій. Як треба надавати першу допомогу, як користуватись зброєю та чим навчальна зброя відрізняється від бойової. Наприкінці навчального року організатори планують провести табірний військовий збір для тих, хто прослухав курс. Адже в школі немає можливості провести практичні заняття. Діти живуть в палатках, де ми з ними протягом дня займаємося цими всіми заняттями, але ми їх вдосконалюємо практично. В школі ми не маємо змоги нормально провести вправи, заняття, а коли ми вийдемо на польові, так сказати, збори, це буде 10-денні або 12-денні, ми вже можемо повноцінно з ними відпрацювати і тактичну медицину, і тактику, медико-санітарну підготовку, ці всі основи виживання. На заняттях діти також займаються творчістю. Малюють, створюють поробки, які згодом відправляються в дитбудинки або бійцям АТО. Саме тому в рамках школи вихідного дня започатковано ще один проєкт – «Діти-волонтери». Хочеться об'єднати дітей, щоб вони працювали, щоб вони розуміли, що їх труд, те, що вони роблять, далі десь іде. Ми будемо їм їздити з цими дітками і до шпиталю, де поранені наші бійці, передавати їм цю інформацію. І до сімей, де загиблі батьки. Тобто, якось, щоб діти з школ розмовляли, спілкувалися з тими дітьми, яким потрібна зараз психологічна така реабілітація. Війна закінчиться, а волонтерство буде завжди. У школі вихідного дня Сергій Гусіді, його побратими та громадські діячі готують молодь до дорослого життя. Козацтво знов стає модним, а історія цікавою для дітей. І це важливо, адже народ, що не знає свого минулого, є народ сліпців.
Отже, Ігор Пох казав, що немає зараз в школах тих, хто навчав би щось робити дітей. До речі, у мене тут декілька вже коментарів, що вміє, що там Пох каже, не все так погано. Втім, я думаю, що саме такі люди, як Сергій, і не тільки Сергій, а його побратими, бо там є досить багато людей, які це роблять разом з ним, вони все ж таки навчають і не тільки крани починяти, але, як зараз виявилося, не менш необхідними є знання, як надати першу допомогу. Отже, будь ласка, Сергію, чим ви керуєтесь, як у вас це виходить? Чи є вже хтось, хто намагається наслідувати ваш приклад? Ну, доброго вечора всім. Школа вихідного дня, вона була створена, коли ми поспілкувалися з побратимами після війни. Дуже багато інформації, яку хочеться передати дітям. Хтось десь проявив себе знання топографії, хтось з медицини, хтось до цього ще якийсь був. І коли ми об'єдналися, поспілкувалися, сказали, давайте якось це будемо навчати дітям, тому що коли діти дорослішують, вони майбутні захисники України. Кожен, згідно Конституції, громадянин України є захисником, повинен захищати. Коли школа закінчується, діти не знають, де себе, ну, як визначитись в якості патріотизму. Вони, ну, всі вивчають англійську, всі танцюють, всі співають, але військові навчальні заклади, мало хто йде, МЧС, ще десь, мало де йдуть. Коли ми об'єдналися, громадські організації, просто так в школу прийти, щось цікаве розповісти, не нададуть часу. А коли ми всі об'єднались, ми прийшли в школу, сказали, в нас є 10-15 небайдужих громадян, це патріоти, які хочуть розказати щось нове, те, що на уроках діти не отримують. Ми всі об'єднались, прийшли в управління освіти, сказали, можна ми будемо приїжджати в школу і надавати таку інформацію, яку в школі на уроках діти не отримують. Нам дозволили і протягом дня від малечі до старшого ми з дітьми займаємось, ми їм пропонуємо щось для себе визначитись, як надалі можна в суботу або в неділю прийти на якісь гуртки, де можна вдосконалити свої знання. А при кінці, коли вже буде літо, ми плануємо зробити військово-польовий табір і ці знання практично вдосконалювати. Тобто це все можна, раніше були такі табори, де діти після школи займалися, ну, зараз є такі якісь зірниця, джура, навчальні ігри, але ну, не вистачає цього, щоб молодь патріотично була загартована, щоб коли до нас прийшов ворог, діти знали, що це держава і треба захищати, хоч як-небудь, навіть ту же медичну допомогу надати, треба вміти. Дякую. Віля Таротюнян, потім Тетяна Лакацька. Хочу сказати, що я була на цій зйомці ще коли відкривалася школа вихідного дня. І ми приїхали до села Лимани, де школярі лише, окрім уроків та своєї школи, нічого не бачать. Запал в очах я побачила. Діти настільки їм сподобалось це, що я, ну, майже доросла людина, мені було настільки цікаво, я дуже багато чого для себе дізналася. І зараз, подивившись сюжет, вже минуло 2 місяці, як школа вихідного дня працює, я мушу сказати, що школа вихідного дня розвивається та дуже багато виросла. Бажаю вам успіхів і надалі, розвивати дітей, ви молодці. Дякую. І дякую, Віліті, що наклалася. Так. Зараз, Тетяна Лакацька, потім ви, будь ласка, і я гості. Я хотіла за шкільну освіту сказати. Зараз, Тетяна, і потім ви, будь ласка. Щоб не втратити просто зв'язок. Сейчас на законодательном уровне уже ввели проект наставничества. Сергей, в принципе, этим как раз и занимается, только в более расширенной форме. У нас в области вообще начали развивать, у вас вот кандидаты готовы на наставничество. То, что продвигают по всей стране, и в бюджетный кодекс а тоже его внесли. Скажите, почему вы думаете, что у нас этого нету? Подождите, а кто говорит, что этого нету? В принципе. Ну, я знаю, сколько я помогала. И многие годы воины Афгана делали и такие. Почему сейчас не могут починить розетку, починить кран? Я так понял, что школа выходного дня занимается чисто военно-патриотическим воспитанием. Исключительно военно-патриотическим. То, чем занимались в школах военруки, разбирали автоматы, стреляли из мелкокалиберных винтовок, перевязками занимались и прочее. Я не увидел здесь ничего, например, что связано с ремонтом кранов или там розеток. Значит, существует, ну, к сожалению, опять-таки, действительно, в школах трудовое обучение свернули очень сильно.
Вот. И фактически то, что кто сейчас занимается техническим творчеством, вот обучение детей техническим всяким приемам, там, работам с инструментами, с отвертками и прочее, ну, таких учреждениях в городе осталось немного. Это вот городская станция юных техников и областной центр научно-технического творчества. То есть это именно те заведения, которые занимаются именно вот техническим образованием и воспитанием детей. То есть практически там все это развернуто и давно. И основное это отличие здесь даже от трудового обучения в школах. Понимаете, дети в школы хотели, ходили, не хотели, все равно ходили. А в эти учреждения, внешкольные вообще, дети ходят исключительно просто потому, что им интересно. На добровольных началах. Да, и это накладывает, во-первых, определенную специфику в работу тех, кто там занимается этими кружками. То есть, понимаете, это не учитель, который пришел и знает, что гарантированно весь класс у него сидит, ну, кроме больных. Вот. А здесь надо заинтересовать детей, надо, чтобы им было интересно. И вот эта работа, она как була, так вона і ведеться. Дякую. Пан Січко, будь ласка, я на чому хочу наголосити. Дуже часто у наших програмах народжуються якісь нові форми, якісь нові домовленості між тими, хто ну, працює в одному напрямку, втім, можливо, просто не знає одне про одного. І я думаю, що зараз не йде мова про те, що ось тільки Сергій Гусіді щось робить, а ніхто інший не робить взагалі. Бо, повірте, ми ще зараз подивимося багато сюжетів, в тому числі і про станцію юних техніків, і дитячу творчість, там багато чого у нас буде. Втім, мова йде про те, що справді, ось, як Тетяна Лакацька питає, є вже програма цього наставництва, то, можливо, є сенс просто це розвивати. І тут дякую вам, що ви у нас є як представник керівництва освіти. Будь ласка, пан Січко, потім послухаємо нашого глядача, потім гості. Будь ласка. Ярослав, ну, по-перше, я хотів би, не знаю, чому ми представили офіційним представником Анни Лівни, чомусь, я не знаю. Вона відповідь. Мені зателефонувала, сказала, прийде, то, тому я... Я не маю відношення до управління освіти, звичайно, хоча є депутатом по профілю в даному випадку по освіті, але не маю жодного відношення. Але я би хотів би до чого повернутися, до якраз телефонного або запису в Фейсбуці. Ми зараз говоримо про позашкільну освіту. А питання стосувалося, перш за все, шкільної освіти. Яким чином вчителю впливати на учня, яким чином учню впливати на вчителя? Я думаю, що в першу чергу це питання мотивації. Тому що, коли йдеться мова про позашкільну, ми можемо дітей зацікавити або військовою справою, або табуретками, або якимись краєзнавчими питаннями, тобто якимись новими речами. А що стосується шкільної освіти, то, вибачте, коли ми говорили про Радянський Союз, коли був Радянський Союз, я ще вчився в Радянському Союзі в даному випадку, то там абсолютно інший світ було. Не було інтернету, не було такої кількості інформації, можливості доступу до неї. І тому все, що нам говорив вчитель, це для нас було нове, цікаво. Ну і по великому рахунку сам вчитель по-іншому трошки викладав. Що ми зараз маємо? Іде дитина в школу, все, що говорить вчитель, вона відкриває інтернет, а там 100% і ще 100% вона більше може відповідно дізнатися. Але питання в тому, що дитина не змотивована. Тому питання змісту освіти. Ми на даний момент випускаємо, на жаль, учнів, які трошки не пристосовані до зовнішнього світу. Ми даємо базові знання. Ми даємо знання з фізики, хімії, математики, абсолютно, в даному випадку. Але що робити з цими знаннями в житті? Ніхто нічого не знає. Тому тут питання мотивації, тут питання зміни змісту освіти, тут питання модернізації освіти, я маю дошкільної освіти. І тільки таким чином ми можемо змінити в даному випадку результат освітньої діяльності, ну як по регіону, так і в Україні. Ну, ми можемо повернутися до цього пізніше, але от якраз 12-річна школа прийняла бюджет 2017 року, відповідно Верховна Рада, і вже в ньому передбачено перехід школи на 12-річне навчання. І одною з метою в даному 12-річної школи, відповідно, є якраз модернізація змісту освіти. Яким чином ми можемо потім поговорити, я так, щоб ми... Дякую. До речі, людина, яка задавала питання щодо мотивації, написала, що Гусіді молодець, то я думаю, що все ж таки вона отримала певну частину, принаймні, відповіді від Сергія. Втім, я наголошую на тому, що немає тут зараз у нас мети когось протиставити. Ми справді шукаємо якусь спільну мову. Давайте послухаємо зараз, що там хоче спитати у нас глядач. І дуже активно і Яна Новохатько приєднуються, і Андрій вже скоро випаде зі свого крісла, і наші гості також готові для дискусії. Отже, будь ласка, слухаємо нашого глядача, кажіть. Добрий вечір. Добрий вечір.
я вот, знаете, не знаю уже, кому в Николаеве обращаться. Я обращаюсь вот сейчас и в прямом эфире много раз, и писала, в общем, вот еще раз пытаюсь. У меня вот такой вопрос. Вот эти дети, инвалиды, которые посещали реабилитационные центры, им уже, они вышли 18-19 лет, они физически здоровые, с неглубокой умственной отсталостью. В реабилитационных центрах их ничему не научили. Это вот сейчас уже пошло такое, что в школы начали отдавать, а тогда не было. Вот сейчас они абсолютно никому не нужные. Они стоят на остановках, считают трамваи. Мальчик, вот я видела, ходит по мусоркам, собирает бутылки. А ведь они, ну, не глубокая умственная отсталость. Здоровые физические дети. Я обращалась к Бондаренко. У Бондаренко старая система. Ее надо ломать. Он послал в соцзахист на Скороходова 1. Девочка пришла туда, там 80-летние старухи. Чему она там научится? Дякую, ви... дякую. Питання зрозуміло, втім, на жаль, ваш час вже вичерпаний. Помогите, щоб для яких дітей что-то сделать, какую-то групу. Ось, ну... Це є питання глядача, і вам, я думаю, що на те ви гості, щоб на нього відповідати. Давайте послухаємо, що хоче сказати Андрій Острів. Коментар від Яни Новохатько, і тоді вже ніхто у мене не вимагає слова, поки по 2 хвилини не використають наші гості для того, щоб справді відповісти на всі ці питання, які накопичилися. Андрій, Ян, гості, будь ласка. Я би хотів розширити те, що сказав Дмитрій, і взагалі от поговорити. От ми зараз говоримо о таких якихось локальних проєктах. От вечірня, от воскресна школа, отлично, в самом деле починання. Давайте зададим себе вопрос, а кого мы вообще учим? Вот мы будем 12 лет учить, потом 15, потом 25, 30, 40, и так будем всю жизнь учиться. Мы что делаем? Мы пытаемся модернизировать постсоветскую систему обучения, которая создавала фактически рабочих на заводы. Или мы пытаемся создать нацию умных людей? Я приведу пример, как бы там, кто бы мне что бы ни говорил там, про Америку. У меня моя родная дочь учится в Америке. Это то, что я не слышал, не видел по телевизору, это то, что мой ребенок мне лично рассказывает. Вы знаете, вот ребенок уехал, закончив полугодие во втором классе в нашей школе, приезжает в Америку и поступает в школу там. Я не буду рассказывать, как ее встречали. Это небо и земля. Это небо и земля. С ней приходили знакомиться, ей помогали дети. Ребенок за три месяца освоил английский язык. И сдал первый тест на отлично. Она на каникулах просится в школу. А знаете, сколько уроки они делают? Тут сейчас больная тема для всех, да? Вот эта знаменитая шутка. Выучили уроки, мать охрипла, ребенок оглох, и соседи выучили наизусть. 20-30 минут в день занимают уроки. Потому что все делается в школе. Потому что все делается таким образом. Это начальная школа, да. Это начальная школа, как у нас первой ступени. Но у нас почему-то первоклассник делает 2 часа дома уроки. Так кого мы учим? Давайте себе вопрос зададим. Кого мы учим? Что мы хотим в результате получить в системе образования? Специалистов, которые, да, вот абсолютно верно, у нас старение знаний сегодня полгода. У нас учебники 76-х годов тянутся, ну да, зачем наполнять голову академическими знаниями, скажите? Андрей, я думаю, что это действительно вопрос философский. Вижу, что есть готов ответить, однако я обещал, что Яна Новохатько, и потом по 2 минуты гостям. И современный, будет одинаковое, обучение одинаковое. Абсолютно. Пожалуйста, Яна Новохатько, Андрей. Андрей, я могу сказать, что мой ребенок учится по таким учебникам, о которых мы даже мечтать не могли во время моей учебы, поэтому думаю, что все-таки у вас устаревшая информация. Яна Новохатько, и по 2 минути гостям, пожалуйста. Я хочу поєднати оце, що сказав Дмитро про мотивацію, те, що сказав Ігор про викрутки. Справа в тому, що дійсно діти не вмотивовані, тому що от школу їм ходити не цікаво. От насправді, ну, шкода, що нікого нема з міста, я не знаю, як в області, я вам скажу, що в місті у кожній школі на папері є 5-6 безкоштовних гуртків.
Але діти про них не всі знають. І ці гуртки, вони за законом мають бути за потребою, за вимогою споживачів, тобто дітей, батьків. Тобто це має проводитися анкетування на яких батьківських зборах. І під цих дітей створюватися оці гуртки, заради яких діти також будуть йти в цю будівлю, яку вони називають школою. Цього в нас не існує. В нас існують такі гуртки на папері, вибачте, що там зрозуміло, що це просто відмивання коштів. От є такий гурток для старшокласників, наприклад, фізіологія рослини. Ну, це ж зрозуміло, що це відмивання коштів. Тоді... Або в второй школі безплатні танці і шахмати, наприклад. Ну, але у вашій второї гімназії ще є такий гурток, як історія гімназії також. Ну, я не вважаю, що він... Ну, то таке, справа другої гімназії. Я зараз не про другу гімназію кажу. Так. Що ще хотіла сказати? А, так, ну, тут і про викрутки. Якщо комусь дуже там вкрай необхідно, і батьки на зборах, тому, будь ласка, діти і вчилися на цих гуртках, і викрутками користуватися, і гвозді забивати, і так далі. В школі це не планується. Воскресна школа. Хоч, знаєте, пішов, не хочеш. Спасибо. Я... Так, господа, я понимаю, что это очень хорошо, что у нас такое оживление, но все-таки давайте слушать друг друга, тем более у нас есть звонок зрителей. Я позволю себе зачитать несколько комментариев наших зрителей. Ще таке питання у мене до Міністерства освіти. Ну, я розумію, що це не міністерство, але втім, можливо, керівники освіти нашої обласної скажуть, наскільки це можливо. Читайте, будь ласка, самі ті твори по зарубіжній літературі, такі як Гобсек, Бальзака, Парфюмер Зюскінда та Біле вікло Джека Лондона. Почитайте ці твори, напишіть твір десь на 5, а то і на 20 сторінок. Думайте, будь ласка, що даєте читати дітям. Майстер Маргарита Булгакова почитайте, Кавку також. Пишіть. Може, помієте тоді, спасибо за відповідь. І як так би мовити, резюме всього цього, давайте учитися бути терпімі, толерантні і милосердні. І ще одне також зауваження. У мене завжди виникає когнітивний дисонанс, коли я думаю про систему образування. Удивляюсь, як я і мій син взагалі вміють читати і писати. Ну, от, собственно говоря, таке мнення. І поэтому, і зараз я прошу, при всьому при тому, що я так розумію, дуже добре, що на самом деле тема так оживила нашу аудиторію, що все готовы участвовать. Но, пожалуйста, по 2 минуты вот нашим гостям, чтобы они действительно уже ответили на все то, что вы им у них наспрашивали. Пожалуйста. Дякую за всі запитання. Намагатимуся якомога швидше і більше відповісти за стислий такий час. Перш за все, що стосується вміння працювати руками, як ми можемо говорити. В радянській школі, ну, я згадую своє навчання, коли я дівчина, вимушена була раз на тиждень вивчати там трудове навчання по металу. Ми, дівчата, випилювали якісь там заготовки. Мені це в житті не знадобилося. Сьогодні для того, щоб кожна дитина мала вибір і разом з батьками мала вибір по своїм інтересам і здібностям, для цього існує профільне навчання. Звичайно, до профільного навчання сьогодні багато ще питань, тому що воно не є, і з вами погоджуюся, що ви реагуєте. Профільне навчання, сподіваюся, що коли вийде 12-річна школа і 3 роки буде профільне навчання, де діти мають вибирати циклічно курс той, який їм сподобається. Сьогодні вони можуть навчатися першу чверть, наприклад, перший місяць вибирати біологічний напрям. Дитина факультативно, спецкурс повчила, не подобається. Вони потім переходять, їм технічна більша спеціальність подобається, вони мають право. Сьогодні у нас, на жаль, немає такої можливості, тому що школа повинна для того, щоб створювати такі умови, укрупнена бути старша школа, щоб у них був вибір. Тому це одна з проблем. Інше питання, що діти сьогодні не завжди потребують цих умінь і навичок, як ми кажемо, вчителі, для того, щоб вони вважають так: я буду займатися тою улюбленою справою, яка мені подобається, і буду отримувати заробітну платню, і найму собі майстра, який мені зробить табурет, почине там розетку, вимикач і так далі. Тому не всі. І прошу прощення, я на секундочку переб'ю. В результаті відбувається що? Ребенок закінчує школу, потім поступає вчитися в університет, закінчує університет, у нього вот такая крошечная зарплата, он разочаровывается в жизни, он ничего не умеет и начинает требовать с мамой и с папой: дай денег, потому что мне нужно розетку поменять. Ну, я хочу
хочу зазначити. В основному це так, повірте. Не всі. В основному. Я не говорю, що не всі. В основному. Ігор, ти крадеш время у гостей. Пожалуйста. Крім того, що стосується, ну, питань багато, тому ті, що я зафіксувала, так це. Крім того, що стосується підручників. Да, до підручників ще багато сьогодні запитань. І до того приєднуюся до пана Дмитра, що сьогодні у нас школа знаннєва, а не компетентна. Концепція, яка затверджена, про яку я вже згадувала, концепція нової української школи, саме передбачає перехід від знаннєвого навчання до компетентнісного навчання, щоб дитина, яка отримала знання, вона вміла пристосувати їх в житті, щоб вона знала, для чого їй ці знання, як вона може успішною бути завдяки цим знанням, щоб вона була комунікативною, успішною, інтелектуальною, і емоційний інтелект був при цьому. І вона була особистістю, яка вміє і вчитися впродовж життя. Вона буде патріотом, яка якісно виконує свою роботу для того, щоб зміцнювати елементарно, мала мотивацію і зміцнювала свою державу, свою країну, працювала для свого блага і для блага своєї країни. Звичайно, що стосується підручників. Сьогодні, хочу сказати, вперше за 25 років нашої незалежної України вийшла хрестоматія для учнів початкових класів, для читання, ну, література, яка зібрана, для читання дітей початкової школі. До створення цієї хрестоматії вийшло 640 тисяч екземплярів, отримують всі шкільні бібліотеки, як міністерство обіцяє, до кінця цього року, сподіваємося, може на початку наступного року. Долучилися до складання цієї хрестоматії педагоги, батьки, бібліотекарі, науковці, тобто всі діти долучилися, ті, хто зацікавлені в тому, щоб читання було не швидкісне, а з розумінням, що діти розуміли, що вони читають, для чого вони читають, і цікаво їм. Дякую, Олександрівно. Я розумію, що Ігор вас безпардонно перебивав, тому ви використали ваш додатковий час. Втім, усіх і всю решту я прошу все ж таки, будь ласка, вкладатися у 2 хвилини, і не забудьте, що у нас є ще дзвонок глядача. Якщо ви дочекаєте 4 хвилини, то обов'язково будете в ефірі. Будь ласка, Надія. Ну, теж вопросів дійсно багато. Вопрос мотивації затрону обою. Да, да, он гораздо глубже. По-моему, мотивацию, во-первых, не только учитель, не только школа, но и родители, батьки певним чином впливають на мотивацію своїх дітей ходити до школи. Так? Це йдеться про загальне таке взаємне сприйняття. Друге, там, про якісь там пусті очі молодого вчителя. Якщо очі пусті, це від віку не залежить. Ну, це таке. Хочу сказати, що ще йдеться про мотивацію самого вчителя, бо зараз вчителя переважно фанати своєї справи, ну, майже на добровільних началах, тому що ту зарплатню і сьогодні престижність цієї професії. А якщо ми згадуємо радянську школу, так, або перший піврадянський, професія вчителя була дуже поважна, була дуже престижна, і взагалі суспільство, і діти насамперед, переймаючи це, вони дуже, відношення до вчителя було інше. Ці всі проблеми, вони взаємопов'язані. Скажу, що мотивація дуже багато залежить від того, як вчитель може подати матеріал, і від особистих стосунків дитини і вчителя, і вміння вчителя налагодити стосунки. Стосовно підручників, хочу сказати, що наші вчителі мали вибір. І держава зіткнулася з проблемою, бо вони дали вчителям вибір, по яким підручникам, якими користуватися, але потім зіткнулися з проблемою, що а який же ж тираж, якого підручника і так далі. Наскільки я знаю, замовляти під кожного вчителя на кожну школу цю інформацію зібрати і надати вчасно всі ці підручники роздрукувати не представлялося можливим. Так що підручників зараз дуже багато, вибір дуже такий великий. Дуже широкий і не завжди може якийсь із батьків з тим вибором вчителя бути згодний. Я вже вичерпала час, так, я думаю. Ігорівна, оскільки вам не менше сьогодні доставалося висловитися, я вам даю 3 хвилини, думаю, що це буде добра компенсація. Будь ласка.
Значит, смотрите, несколько вопросов, которые мы сегодня поднимали здесь у нас в студии, да. Я просто по поводу резеток тоже не могу остаться в стороне, раз уже они поднимались. Это плохо, аудиторию это завело. Да, да, да. Значит, смотрите, а мужчины еще ушли со школы. А кто это должен? А мужчины? Это мужская вот такая вот чисто специфика. Это вот мужчины. Посмотри, они Сергей, ушли. Приходят в школу мужчины. Они ушли со школы. А ушли со школы, а в 90-е годы еще и была полностью разбазарена вся материальная база, которая, на основании которой работали наше техническое обучение. И во многих школах на техническое обучение вернулись женщины. Ну, да, это тоже один из таких вот болезненных вопросов. Значит, еще по поводу вот кружков, о которых говорили в школах и так далее и тому подобное. Очень много обвинений в сторону образования идет, но на сегодняшний момент почему общественность, родительский комитет в школах не берет власть в свои руки? Вот для меня это остается загадкой. Хотя, с другой стороны, загадка это быстро очень решаемо. Если дети учатся в этой школе, я хочу, чтобы мои дети закончили школу с хорошими оценками, с хорошими баллами. Я так для себя, например, это понимаю. Хотя, я думаю... Ну, вот я и говорю. Тогда родители, понимаете, в нашем обществе нужно менять вообще, в принципе, отношение не просто к образованию, а отношение общества к тому, что они хотят вообще, в принципе, от детей. Вот они хотят оценки, баллы хорошие, или они хотят, чтобы дети нашли себя в этой жизни. Спрашиваю старшеклассники, которые ходят, вроде бы занимаются. Занимаются они на добровольных началах в наших кружках. У нас кружки туристические, спортивные есть кружки. У нас есть кружки, которые, это юные спасатели, вообще целенаправленно работающие на профориентацию. Так? И вот мы их спрашиваем, цель, чем хочешь заниматься в жизни? Они знают, чем хочу заниматься. Хорошо, ну а вот как, вот ты сейчас там в 10-м, в 11-м классе, и своей целью ставят, хорошо, сдать ЗНО и поступить. Да. Куда поступить? Чем вы потом хотите заниматься? Ведь это поступить и 4 года, всего-навсего 4-5 лет вашей жизни, а остальное чем заниматься? Ваша жизнь, большая ее часть будет идти впереди. Нет. И для родителей главное, как это мой ребенок пойдет заниматься в ПТУ, получит профтехническое образование, если соседский ребенок учится высшим образованием, получает высшее образование. Как это я своего ребенка отдам? Да не престижно, это нехорошо, это плохо. Нет, отлично. Пусть идет, получает высшее образование. Ну, занимаю, да, больше своих трех. Нет, нормально. Которые они есть. Поэтому менять, в принципе, нужно, делая, говоря о реформе, о которой мы говорим, об инновациях, мы тоже должны помнить о том, что как бы хорошо не продумывали закон, как бы много не работала общественность, высказывая свои мнения и что-то меняя в этом законе. Но воплощать его в жизнь должно все общество в целом. И родители, и дети, и учителя. Потому что без вот этого триединства никакая программа, никакая реформа, она в дії не будет, в действии не будет. Дякую. Давайте, якщо глядач нас дочекався, дадамо йому слово. І потім ми плавно перейшли до профтехосвіти, хоча у нас є все ж таки і про школи, і багато про що. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би спросити, от зараз я слышу інфекційні заболівання, там грип. Ну это ж, наверное, уже скоро школ вообще не будет. Кто-нибудь занимается, значит, статистикой, анализом, почему в таком состоянии наши дети? Кого вы будете учить через несколько лет? Это получается. Я знаю, что есть сейчас школы, которые, значит, 2 дня или они там, или 3 дня занимаются, потом четверг, пятница, суббота, воскресенье они дома, в понедельник они приходят, сдают какие-то отчеты, зачеты. Это о чем говорит? Еще немножко, мне более 60 лет. Я помню своих всех учителей. Вот все почему-то или от политического ситуации, или от чего-то только вспоминают в негативном смысле советское время. В советское время вы же вышли все оттуда тоже, получили образование, вы добились сейчас успеха, и вы находитесь на должностях. Неужели нас плохо учили? Я помню поименно всех наших учителей.
Мы еще в 8 классе знали, куда мы... Нам приходили люди с разных предприятий, потому что предприятия работали. Вы выпускали продукцию, которая пользовалась спросом. Пусть мне что-то говорят, пусть она была некрасивой, как сейчас в дизайне или что, но она была та же самая качественная. Помните, знак качества? Если там были какие-то нюансы, то это все. Мне отец говорил, что он не сдаст продукцию, у него АТК не примет, если там 0-0 какого-то непорядок. Это там... Спасибо. Закончилось, к сожалению, ваше время. Я, кстати, должен сказать, что спросом продукции 61-го завода стенки пользовались просто потому, что других не было. Но это уже как бы тема отдельная. А насчет учителей я с вами совершенно согласен. Я тоже помню своих учителей, я тоже очень им благодарен. Думаю, что любой из нас, присутствующих здесь, ну, безусловно, были там наверняка какие-то и конфликты, и, возможно, не все учителя запомнились с хорошей точки зрения, но я уверен, что практически никто из присутствующих здесь, да и с той стороны экрана, не скажу, что все учителя были просто поголовно там держимордами и, я не знаю, со совками до глубины души. Поверьте, у каждого из нас в жизни были хорошие учителя, мы им всем благодарны, никоим образом мы не отрицаем этого факта ни прямо, ни косвенно. Вам задавали вопрос, я так понимаю, ну, собственно, наверное, вам, Алина Александровна, ответит. Кстати, вспомните, еще женщина звонила насчет вот этих вот детей, которые неприкаянны, не пристроены. Пожалуйста, попробуйте ответить на вопрос по поводу больных, по поводу вот непристроенных детей, и давайте перейдем к следующей теме. Пожалуйста. Ну, с приводу здоровья детей. Мене, як мати, як вчителя, як просто людину, громадянина, цікаво, звичайно. Чим більше здорових людей, тим більше успішних людей. Але здоров'я дитини залежить перш за все від батьків. Якщо ми подивимося сьогодні наше молоде покоління, спосіб життя, ті ж активні, рухливі ігри, спортивні зали. Сьогодні вони діти комп'ютерного покоління. Звичайно, це один з факторів, який впливає на здоров'я дітей. Крім того, майбутні батьки сьогодні не завжди пам'ятають про те, що сьогодні наші випускники та молоді люди не завжди пам'ятають про те і думають про те, що через 2-5-7 років їм стати треба батьками. І про це треба думати вже тоді, коли вони там зустрічаються, вони готуються до вступу в шлюб і готуються до народження дітей. Другий фактор. По-третє, сьогодні харчування дітей починається, закладається в сім'ї. І коли дивишся по вулиці, йдеш, а мама маленькій дитині дає шкідливі продукти, вони також не сприяють формуванню здорової дитини. Звичайно, є багато проблем і в нашій системі освіти. Це і недостатні норми харчування, але в той же час це залежить від нас з вами і від небайдужості всього суспільства. Не тільки залежить від дефіциту фінансування, але від небайдужості і наших депутатів, і від громади, і від батьків, і від нас, звичайно, освітян. Да, ведеться статистика, є, звичайно, показники, сьогодні, можна сказати, хвороби дитячі мають вже дуже ранній вік. Тому що якщо раніше були такі хвороби, як там серцеві, шлункові, тиск і так далі, це були хвороби дорослих людей, то сьогодні це вже хвороби маленькі. Тому я просто закликаю всіх об'єднуватися, сідати за круглий стіл, говорити про те, що... Ну і медицина, звичайно, у нас ще далеко від того, щоб бути профілактичною, а не лікувальною. Тому що нам треба сьогодні профілактична медицина. Дякую. Яна Новохатько щось хотіла сказати. Ось, будь ласка, мікрофон. І давайте передамо після цього до наступного сюжету. Хотіла сказати, вам відповісти про те, що ви закликали, давайте всі разом, і батьки, і діти, і батьки мають теж вплив, і мають мотивувати. Я з вами абсолютно згодна, але хочу сказати, що абсолютно неналагоджений діалог між вчителями і батьками. Не проводяться абсолютно ніякі, я про місто наше кажу, не проводяться ніякі ні кругли столи, ні семінари. От проблеми батьків, проблеми дітей, ніхто нічого. На сьогодні ж от час іде вперед. Достатньо багато дітей з девіантною поведінкою. Ми про це абсолютно не говоримо. Ці діти з батьками, вони оставлені самі на себе. За останній час, от в місті, за декілька років, я не пам'ятаю жодного семінару або якогось круглого столу, де були присутні батьки. Батьки, громадськість, батьки, і де були присутні чиновники, представники управління освіти, представники, не знаю, департаменту освіти, якщо ми про область кажемо. Розумієте, я зараз вам казала про безпосередньо один окремо взятий навчальний заклад,
і батьків, і дітей окремо взятого закладу. Тобто, якщо ваша дитина навчається у школі, у ліцеї, немає значення, да? То це ви маєте проявляти необхідність за те, щоб цікавитися чим, як живе цей навчальний заклад. Понімаєте, я зараз перейду на русский язык. Я за те, що це ми маємо. Ми маємо виховувати дітей, ці діти, якщо вони приходять до вас навчатися, це і ваші діти також. Олена Олександровна, скажіть мені, будь ласка, ось дуже добре, що Дмитро Сергійович передається. Я так і ви. Я розумію, тому я кажу, це ми маємо, а не я конкретно, ви конкретно. Чудово, що у нас є діалог, але давайте все ж таки спробуємо спрямувати його у конструктивне русло. Скажіть, будь ласка, Олена Олександровна, ось зараз прозвучала пропозиція проводити такі круглі столи. Ну, я не знаю, я невеликий любитель цих круглих столів, бо я як депутат у недавньому минулому знаю, що якщо хочеш поховати проблеми, створи комісію. І усі ці круглі столи, вони дають таке враження, що нібито щось вирішується, а насправді просто проблема забовтується. Втім, можливо, справді потрібні якісь семінари, можливо, справді потрібно якийсь більш інституціалізований діалог. Можливо, щось можна зробити таке, щоб справді такі небайдужі люди, як Яна Новохатько, які потребують не особистої дії, а хочуть зібрати навколо себе настоящих буйних і таки стати вожаками. Можливо, все ж таки можна поєднати те, що є у нас на рівні державному, на рівні місцевого самоврядування і на рівні небайдужих громадян. Ну, я дякую, пані Яно, тому що ми з вами почали вже соціальний діалог, можна сказати, так? І ми готові до співпраці, до спілкування і до того, щоб, на моє переконання, щоб був результат, візьми і зроби. От ми перший крок вже почали, ми зустрілися, у нас є зараз спільний проєкт, який ми на виході, сподіваюся, в 2017 році він вже розпочнеться. Звичайно, сьогодні дуже багато проблем, які треба сідати, обговорювати і братися і вирішувати. Тому що, да, дійсно, коли багато говориш, а нічого не робиш, результату немає. А треба просто це робити. Ми готові до цього діалогу і, звичайно, ми на нього йдемо. Дякую. Тоді у нас вже є люди, які зовсім не виступали, дуже важливо, щоб їх думка також пролунала. Але все ж таки, допоки ми до них дійдемо, скажіть мені, щоб ми не забовтали ще два питання. Одне про цих дітей, що випускаються з інтернатів, їх майбутнє, бо було питання глядача, можливо, вони за профілем. Але все ж таки, нам зателефонував глядач, вона чекає на відповідь, що ви можете з цього приводу сказати. Друге питання було від Тетяни Локацької, як щодо цього закону про наставництво. Будь ласка. Що стосується дітей з особливими або дорослих людей з особливими потребами або з інвалідністю. У нас є сьогодні в школах навчаються, в загальноосвітніх навчальних закладах 2424 таких дитини. Для них створені певні умови. Звичайно, не всі умови, яких потребують ці діти. Інклюзивне навчання, у нас є закон про інклюзивне навчання, є затверджене положення про інклюзивне навчання. Але до цього повинно готове не тільки матеріально-технічна база бути, не тільки створення доступності, архітектурної доступності, а ще готовність вчителів, батьків сприймати, батьків інших дітей, яких ми кажемо, з нормою розвитку, так сказати, хоча можна посперечатися, так, тому що ці діти також мають бути рівними серед рівних, вони такі ж самі, єдине, що проблеми у них трошки зі здоров'ям інші. Готовність однокласників, тому що психологічна комфортність цих дітей повинна бути забезпечена в нашому суспільстві. І що стосується відповіді на питання глядачки, я хочу сказати, що це питання соціальних служб, центру зайнятості. Сьогодні можна звертатися, якщо є можливість, до центру соціальних служб, до центру зайнятості, які надають можливість. На жаль, не всі, звичайно, сьогодні, тому що у нас сьогодні повносправні люди, не всі мають роботу. А для таких людей повинні бути особливі умови. Але сьогодні у нас є, наприклад, ті ж учасники АТО створили
сучасний інкубатор професій, і де також працюють і люди з обмеженими можливостями. Тому, звичайно, ми повинні з вами створювати, розуміти, що такі люди мають також бути інтегровані в наше суспільство. І що стосується наставництва. У нас багато, практично зараз, особливо з початком військових дій на сході нашої держави, немає жодного району, які, ну, де були байдужі люди. Вони допомагають і своїм військовим частинам, своїм мешканцям, які захищають наш спокій і мир в зоні АТО. І у нас, ну, розвинуто. Єдине, що на законодавчому рівні воно так не закріплено, але на громадянське суспільство у нас сьогодні, ну, це сприймає. Дякую. Ну, я все ж таки хотів би, щоб, якщо не виникає якогось конкретного рішення зараз на програмі, ну, напевно, що вам потрібно просто законодавчою базою, можливо, додатково ознайомитися. Я, втім, дуже хотів би, щоб після програми все ж таки з Сергієм домовилися до того, про що вас питала Тетяна. Бо такий досвід і таке бажання, таку енергію, ну, просто необхідно якось зібрати в одному місці для того, щоб справді зажигати їм цією енергією тих вчителів, про яких писав наш глядач. Тетяною теж спілкувалися по телефону, ми домовилися. 5 мальчиків в прошлом году випущених із інтерната, одного зараз тільки випустили условно досрочно. Всі сидять. Це випускники інтерната, пацани. А могли б їх навчити чомусь? У них путь тільки на зону. Пусть іде щось таке вот воспитувати. Приглашаєте. Надежда Валерьевна, пожалуйста. Я хотела еще к теме трудоустройства инвалидов. Да, сейчас только набирают, будем говорить, обороты программы. И товариство УТОК, и очень много сегодня инвалидных организаций, в том числе производственных. Не все еще знают, что этим можно пользоваться. Сегодня есть новые программы, которые появились по покупке оборудования, по финансированию рабочих мест для инвалидов. Они вот только-только развиваются, они только набирают обороты. Но я думаю, что это будет в будущем. И центр занятости с такими организациями очень тесно сотрудничает. Поэтому, ну, под лежачий камень вода не течет, и действительно все, не все здоровые люди имеют работу. Но сейчас эти программы активно как бы продвигаются, да, они еще обороты не набрали, но шансы, в общем-то, и по трудоустройству, и если посмотреть развитие за последние годы инвалидных предприятий, да, это и по пошиву, и по там друкарски есть, и перчатки делают, ну, там, рабочую одежду, разные профили и направления, и для таких предприятий государство даже выделяет деньги до покупки оборудования для того, чтобы створить эти рабочие места. Нових 18 місць для інвалідів. Тобто, совершенно робота вірно, є, і зараз є, і ще буде. Вони тільки починають. Ну, я сподіваюся, що хоча це не зовсім. Ця тема розвиється. Я знаю, що к образованню не совсем. Так, але как бы, ну, було запитання глядачки, треба проявити і увагу, і пошану. Будь ласка, пан Січко хотів щось додати декілька разів вже. Не хотілося втратити ваші мудрі думки, будь ласка. Про професійно-технічну освіту трошки, але ситуація на даний момент наступна. Бо я тут погоджуюсь, що по великому рахунку зараз кожна сім'я хоче, щоб його дитина вступила в університет. Гуманітарна спеціальність, технічна спеціальність, які потім виходять, вони йдуть. Дай Боже, щоб вони працевлаштувалися. Але по великому рахунку половина з них йдуть або на ринок, або взагалі беруть іншу спеціальність. Інше питання, що зараз професійно-технічна освіта, можна сказати, вмирає. Чому? Тому що ніхто не бажає йти в профтехучилище. Чому? Тому що по великому рахунку, коли дитина вчиться в школі, вона знає, у нас повна середня освіта є обов'язковою. До 11 класу директор повинен дотягнути цю дитину з двійками, з трійками, з всіма, хоч за шкірку, але дотягнути і випустити, і перекріститися. Але питання в тому, що, от, повертаючись, ми ж говоримо про майбутнє освіти, оцю 12-річну реформу, яку запроваджується зараз, там є плюси і мінуси, але одна з моментів. Якщо дитина, вона передбачає, що після 9 класу всі діти здають ЗНО, після 9-го. І по результатам ЗНО ми маємо ті діти, які мають бажання, які мають відповідне знання, які змотивовані були вчитися до 9 класу, вони йдуть, відповідно, можуть йти до університету навчатися і одержати вищу освіту. Ті діти, які не мали бажання, не мали мотивації, не мають знання, будь ласка, їхній рівень, будь ласка, це професійно-технічна освіта.
Таким чином, що можна сказати, стимулюється перше, бажання дітей як мінімум вчитися, тому що, на жаль, зараз вчитель не має впливу на дітей, не має впливу. Він його повинен тягнути, ще директор зверху дасть, скажуть, дотягни до 9-го, бо 12-го і випустимо, і все. Таким чином буде мотивація у вчителя, тому що він має вплив, перш за все. Буде мотивація у дитини, яка буде зрозуміти, йде вона до 9 класу з поганими оцінками, з поганими знаннями. Будь ласка, профтехнічне училище їх чекає. А хоче вона вище йти, будь ласка, знання. І таким чином ми, да, ми штучно, можна сказати, але ми наповнимо в даному випадку професійно-технічне училище. Таким чином ми одержимо робітників, які будуть, відповідно, зможуть працювати в робітничих напрямках. Дякую. Я хотів би все ж таки, щоб ми не зводили це до того, що якщо ти будеш погано навчатися, то ми тебе накажемо і відправимо професійно-технічне училище. А звучить це саме так. Йдеться мова про мотивацію. Добре. Йдеться мова, як змотивувати дитину. Добре, дякую. Тоді, щоб як змотивувати? Давайте подивимося сюжет. Я бачу, що Віолета просто вже вмирає, хочеться щось сказати. Віолета, хвилина, не більше. В мене питання від глядача. Будь ласка. Можна ли замінить ПТУ профільними школами? Хто готов відповісти? Так, хвилиночку, тоді дивимося сюжет про ліцей, промисловий ліцей, і потім, будь ласка, вам час для того, щоб все це прокоментувати. Будь ласка. Миколаївський професійний промисловий ліцей був створений як навчальний заклад для забезпечення кадрами взуттєвої фабрики. Окрім спеціальності взуттєвик, протягом 30 років тут готують фахівців для громадського харчування – кухарів, кондитерів. Ми готуємо професії для ресторанного сервісу вже 10 років. Це кухар-бармен, офіціант-бармен. Ми готуємо також професію обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, офісний службовець бухгалтерія, яка має також попит на ринку. Учні задоволені навчанням у ліцеї. Добра атмосфера, дружній колектив, цікаві професії. Мені дуже подобається вчитися в Миколаївському промисловому професійному ліцеї, тому що здесь хорошие преподаватели и мастера. Я очень многому научилась за этих 3 года. Пришла сюда, потому что мечтала быть кондитером. И, наверное, здесь, благодаря этому лицею, моя мечта все-таки осуществится. Педагогічний колектив ліцею йде у ногу з розвитком економіки. Адже усі розуміють, що не можна готувати робітничі кадри за старими технологіями. Вони нікому не будуть потрібні. Тому активно співпрацюють з роботодавцями. Проводяться круглі столи з роботодавцями, де ми сідаємо і виробляємо певні підходи до програмного забезпечення, до того, що саме ми повинні давати нашим учням і на якому рівні це повинно даватися. Звичайно, ми працюємо багато. Слава Богу, сьогодні є інтернет і дуже багато технологій нових можна черпати з інтернету. Навчальний заклад у нас повністю, інтернет-мережа підведена до всіх абсолютно комп'ютерів. Тобто доступ до інтернет-мережі має кожний викладач і, в принципі, кожний учень. Ми стараємося також завжди перед тим, як навчати учнів, якщо якісь нові технології, то треба, щоб їх освоїли майстри виробничого навчання, викладачі спецдисциплін. Тому ми проводимо ще такі, скажімо, засідання методичних комісій практичного характеру, де досвідчені майстри передають свій досвід молодим майстрам виробничого навчання, щоб вони вміли і знали і володіли новими технологіями виробництва, щоб могли потім спокійно передати це дітям. У нас є дзвінок від глядача. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Всі ходили в школу, сидячі в залі займають должності. Давайте почнемо рішати всі питання. Если хочешь, не будешь ждать толчок. Все знают, чем заниматься, но Иванова хочет и делает. Спасибо за внимание. Большое спасибо. Я обещал. Ну, вот Надежда Валерьевна на самом деле человек, который, я от которого ни разу не слышал, это нельзя сделать, потому что.
Это человек, который ищет способ, как сделать самые невероятные проблемы решить, и, по-моему, вообще живет по принципу «будьте реалистами, требуйте невозможного». Комментарии по 30 секунд у Поха и Острева, и потом, пожалуйста, Александр Анатольевич Матвейчук, 3 минуты законных получит для того, чтобы прокомментировать тему профтехобразования. Пожалуйста. Я хочу сказать вот о чем. Если мы говорим уже о мотивации учиться, то давайте еще об одном важнейшей вещи поговорим. Как у нас, поступая, например, в колледж прессы и телевидения, учась на телевизионщика, получить диплом деловода? Вот это вот такая вот маленькая ремарка. И куда должен ребенок идти, вот если там он захотел телевидение? Ну вот Игорь продолжит мою тираду. Да, абсолютно точно могу сказать, что я не знаю, как на сегодняшний день, но еще несколько лет, там 4-5 лет назад, наш университет Сухомлинского, факультет иностранной филологии, после обучения выдавал дипломы учителям младших классов. То есть дети, которые поступали на иностранную филологию, выпускались учителями, об этом не подозревая. И что, эта мотивация становиться учителем на ту зарплату, которая была 5 лет назад? О чем мы вообще говорим? Спасибо. Спасибо. Ну, это заметки на полях, потому что явно наши гости не смогут на них ответить. Зато Александр Анатольевич Матвейчук с высоты своего профессионального опыта сможет все рассказать про профессионально-техническое образование. Пожалуйста. Ну, я представляю Николаевский профессиональный машиностроительный лицей. Вот, мы готовим кадры для машиностроения и в первую очередь для крупнейшего предприятия нашего города «Зари-Машпроект». Очень больно слышать, когда отзываются люди о том, что в профтехучилище идут дети учиться, те, которые не могут учиться там в вузах или что-то еще. Я на 100% опроверну всю эту вашу, весь ваше это мнение по одной простой причине. Где-то 30% наших выпускников поступают в вузы. Дети, которые приходят к нам и учатся, становятся квалифицированными работниками. Я не голые слова говорю. В этом году, участвуя в конкурсе профмастерства по станочникам широкого профиля на всеукраинском конкурсе, наш учащийся привез 4-е место. Это о чем-то говорит? Среднего образования у нас нету. Мы готовим 2 года станочников широкого профиля. У меня в руках из цельного куска металла кубик в кубике, в этом кубике еще один кубик на токарном станке. Это, наверное, уровень. С 4-го училища мальчик, который глухонемой, привез с Украины с конкурса 1-е место. Это какие педагоги у нас работают и как мы учим детей. Это показатель. Значит, приравнять всех никоим образом нельзя, потому что это неправильно. Более того, все законы почему-то на сегодняшний день работают против профтехобразования. В том числе, и если вот слушаем мы, слышим все, и все знают всю нашу ситуацию, которая сложилась вокруг профтехобразования, то, что и зарплаты маленькие, то, что, и если посмотреть и на школы, да, в школах там и кружки есть, и что-то еще есть. У нас с введением новых штатных расписаний на 150 учащихся один кружок. А мы стараемся вовлечь и каким-то образом их научить, и еще и разнообразно их развить. И все это дело на чистом энтузиазме. Более того, вот мы смотрели сюжет про наш промысловый лицей. Вот. Они там такие изумительные вещи делают, кулинарные. То же самое делают наши дети из металла. У нас в мастерской, которая находится на территории Зари-Машпроекта, мы не перегоняем стружку в металл. Дети видят продукт своего труда. Они выполняют работы, которые в дальнейшем идут в производство. Вот вам показатель. Спасибо за внимание. Спасибо большое. И как приятно все-таки слышать человека, который настолько вот горит своим делом. Татьяна Ивановна Блакитна, у вас всю передачу вы не могли вклиниться. Пожалуйста, воспользуйтесь возможностью. Ну, по-перше, я хочу сказати, що профтехосвіта відмирає, не дождетесь. Профтехосвіта була, буде і завжди існувала і буде існувати. Безпосередньо в профтехосвіті на сьогодні навчаються учні не тільки ті, які мають низькі знання. На сьогодні навчається дуже багато учнів з бідних сімей, які не можуть собі дозволити навчання у вищих навчальних закладах. Це також треба розуміти.
І тому говорити про те, що якщо ти погано вчишся, то ти підеш в ПТУ, це, даруйте мені, такий радянський ще лозунг, так? Такого бути не може. У нас ліцей, крім освіти професійної, дає також і загальну середню освіту. Тобто ми як твікс два в одному. І я хочу сказати, що четверта частина наших учнів іде до вищих навчальних закладів. Наші учні ПТНЗ займають в обласних олімпіадах, входять в десятки. Тобто вони випереджують школи. Наша дитина в цьому році на обласному конкурсі літературі Тараса Григоровича Шевченка зайняла перше місце, обскакавши гімназії, ліцеї гуманітарні. Це про щось говорить? Тому говорити про те, що так погано в нас навчатися, і що повинні йти саме такі діти, не повинні, не повинно цього бути. Я хочу сказати, додати ще щодо інклюзиву. Інклюзив законів досить таки багато, але механізмів реалізації цих законів на сьогодні немає. От ми готуємо взуттєвика з ремонту взуття, так? Ми працювали з реабілітаційним центром і готові були відкрити групу. Центр сказав: поки зробили документацію, ні, відкрити не можемо групу, тому що законодавство не дозволяє. До нас зверталося управління соціального захисту, відкрити групу взуттєвиків з ремонту взуття інвалідів, з АТО хлопців, так? І що? В результаті також натикаються на такі законодавчі моменти, що відкрити групу знову ж таки не можна. Тому питань досить багато є. Так, зрозуміло, я перепрошую, бо неправильно назвав. Це була Галина Петрівна Гуревич, директор Миколаївського професійно-промислового ліцею. Просто у нас сьогодні багато нових людей. Вибачте, будь ласка, перепутав. Пане Дмитро, будь ласка, і потім у нас ще мовчать люди, але я все ж таки хочу перейти через сюжет. Так, будь ласка, ну зараз Віолетта. Шановні колеги, я так розумію, ви мене представили прямо антагоніста ПТУ або професійно-технічного навчання. Не знаю, звідки ви таку позицію взяли. Я, як представник, в принципі, працюю в вищій освіті, наоборот, наголошую на тому, що наразі діти хочуть всі одержувати вищу освіту і не хочуть йти в ПТУ. А наше з вами завдання, в першу чергу, щоб спрямувати їх в даному випадку, виходячи з здібності, виходячи з бажань, виходячи з тої роботи, яку вони хочуть одержати, якраз ті, хто бажають, будь ласка, йдуть до вищої освіти одержати, ті, хто бажають, будь ласка, одержати професійно-технічну освіту. І більш того, я не сумніваюся в тому, що у вас просто прекрасні професіонали своєї справи, вчителі. І те, що ви показували зараз, кубік там і так далі, це говорить про те, що ваші викладачі, ваші, відповідно, вчителі є мастерами своєї справи, раз вони досягають такого результату. І тому моє бачення в тому, щоб якраз наповнити новим змістом, наповнити і дітьми рівень професійно-технічного навчання. Чому? Тому що в першу чергу роботодавці, коли у нас, якщо ми візьмемо зріз по місту Миколаєву, у нас всі з вищою освітою, а коли потрібно професіонала, не знаю, там в якомусь напрямку, нехай слесар, нехай там який-небудь там мастер, у нас немає, не можемо знайти просто. І потім в дану тку виникає питання, що оцей пласт відповідно людей з освітою у нас просто відсутній. І тому якраз я вистою на тому питанні, що ми якраз повинні розвивати професійно-технічну освіту. Не всім потрібно йти до вищої освіти. Хтось повинен йти за своїм бажанням і одержати професійно-технічну освіту. І там він може знайти гораздо більше результату одержати, ніж та людина, яка одержує вищу освіту, а потім не знає, що з нею робити. Дякую. У нас є запитання глядача, і я після цього запитання попрошу режисера все ж таки вже не давати прямого ефіру, прямих дзвінків, бо ми не встигнемо висвітлити всі питання, які запланували. Кажіть, будь ласка, ви зараз в ефірі. Ізвиніть, пожалуйста, я вже задавала вопрос по поводу инвалидов среди... Мы ответили. Мне вот вопрос к этому молодому человеку с АТО. Как его найти и прийти к нему? Спасибо. Спасибо. Сережа, пожалуйста. Сережа, ви сьогодні звізда, пожалуйста. Якщо треба запросити нашу школу, у нас є асоціація Нікольська 44, асоціація інвалідів та ветеранів АТО. Ми там збираємось, там друзі, можна туди прийти і залишити свої координати, телефони, ми зв'яжемося, домовимось і підійдемо. Нікольська 44, Сергій, давайте ви ще скажете, крім своєї адреси, яку зараз набирає наш режисер, ви скажете зараз ще телефон, за яким можна з вами зв'язатися, ми також дамо його в ефір. Ну, можливо, ваш, можливо, чий. Ну, свій мобільний 066 126 25 35.
Ще раз, будь ласка, щоб встиг режисер. 066-126-25-35. Дякую. Зараз ви побачите тітер. І я дуже радий, що наша програма має такі практичні наслідки. Віля Тарутюнян вже забрала просто мікрофон, бо не сподівається, що я дам їй слово. Будь ласка, кажіть. Сьогодні у нас в гостях Наталя Наливко. Вона учениця школи Гіпаніс і також діючий член Малої академії наук. Вона учениця 11 класу. Наступного року вона має навчатися або у виші, або у тому навчальному закладі, який вона обрала. Я хочу запитати, по якому профілю ви навчаєтесь у Малої академії наук? В Малій академії наук я навчаюсь в секції етнологія, це історія України. Навчаюсь я в цій секції, по-перше, тому що це дуже цікаво вивчати історію рідного краю, вивчати краєзнавство. І по-друге, це мені знадобиться у майбутньому, тому що я вже вирішила, що я хочу вступати до вищого навчального закладу на юридичний факультет. Це мені знадобиться, і знання історії України взагалі. Кожна людина, кожна поважаюча себе людина, кожен громадянин має знати історію своєї рідної країни. Ну, я вважаю, що це насамперед національно-патріотичне виховання дитини, яке має бути на сьогоднішній день в нашій країні. А скажіть, будь ласка, який виш ви обрали та чому саме він? Я планую вступити до Національної морської одеської академії на юридичний факультет, тому що мені це цікаво, і я вважаю, що це така галузь, яка не дуже розповсюджена в нашій країні. Дуже вам дякую, успіхів вам. Дякую, дякую. Морський юрист. Дякую. Зараз я пропоную подивитися сюжет про Академію дитячої творчості, який підготував Федір Бондар. Хочу сказати, що Федір – людина, яка дуже багато чого бачила. Дуже часто він буває таким іроничним та скептичним, і його важко чимось здивувати. Втім, він сказав, що просто комусь треба було їхати, він поїхав, не знаючи нічого такого особистого про цей ліцей. Втім, закохався просто за ту годину, що там провів. Отже, давайте подивимось, я впевнений, що ви закохаєтесь. Академія дитячої творчості – інноваційний та експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня. Як ми пересвідчилися, в цій школі чимало насправді унікального. По-перше, це самі діти. Звісно, у кожному закладі вихованці найкраще. Але почнемо хоча б з того, що учні цієї академії можуть вибрати те, що їм до вподоби з 38 напрямів. У нас живопис обов'язково, у нас дві обов'язкові мови – англійська, німецька. У нас є і археологія, і економіка, і банківська справа. За 38 направлінь дитина може обирати собі все, що вона хоче і чого вона бажає. Академія діє в комплексі з Миколаївським муніципальним академічним коледжем. Загалом це 1500-й колектив. А випускники разом з дипломом про середню освіту мають змогу отримати диплом молодшого спеціаліста завдяки коледжу, в якому навчають на двох відділеннях – декоративно-прикладне мистецтво та акторська майстерність. Три випускники нашої школи після коледжу поступили до інституту Карпенка-Карого і з 200 балів набрали 200 балів вступних. Гончарні вироби, вишивка, а такої ювелірної майстерні немає навіть у профільних вишів України. Загалом звідси виходить по-справжньому всебічно розвинена особистість. Додаткові можливості надає академія і діточкам з особливими потребами. Тут 5 класів, в яких вони навчаються, що називається інклюзивно, тобто поруч з усіма учнями. Я хочу в цьому году поїхати на море, а взагалі-то я хочу вилікуватися, бути здоровим, бігати, пригати, як всі діти. Поглянь на поле, красень, врожай, а ліс, немов, стіна понад рікою. Взяла на клечення, убрав наш край, радіє серце від краси спокою. Спасибі ж людям, що зростили ліс за всі доби, ялини в пишному гілі і за красу отри зелених кіз, як стоять ночні беріжки білі.
Ми таких дітей беремо, ну і, звичайно, виховуємо з них теж. І взагалі ми ще, коли починали свою роботу в 94-95 році, нам вже було закладено відділення реабілітації для роботи з дітьми-інвалідами з порушенням опорно-рухового апарату. Тому що ми знали і намагалися, що ми таким дітям можемо давати професію в руки. Особливу увагу приділяють вивільненню творчих здібностей дитини. Саме на це спрямовані такі предмети, як, наприклад, розвиток творчого мислення. Основна ідея і методика спрямована на розвиток творчого потенціалу, закладеного в дитині природою. Ми стверджуємо, що всі діти талановиті від природи, тому ви бачите, скільки у нас талантів. І за підсумками останніх років, із минулого року у нас було 970 учнів, із них 825 були переможці, 825 переможці всевозможних конкурсів, олімпіад, фестивалів і так надалі. Ми рахували тільки гран-при і перше, друге, третє місце. Добрий вечір, тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися. Отже, Андрій, виведу із класу. Отже, зараз, я думаю, що логічно зайшла мова про не тільки шкільне, але і мистецьке виховання. І тут я з задоволенням зараз хочу передати слово Євгенії Іванівні Кручиніній, директору дитячої художньої школи. Втім, до того, ще декілька коментарів наших глядачів. Пише один з глядачів, що з задоволенням навчався в цій академії. А по-друге, оце вже питання безпосередньо, думаю, до вас. Ну, немає в нас керівників міської освіти. Питання сильно ухудшилось. Уменьшила сума із бюджету на питання. Який механізм доплати родителям до нормального питання? І поміняти поварів в армії вийшовся проєкт. Я розумію, що от показують ноутбук, у Віолетти, вероятно, теж є, що є. Ні, нету, да? Значить, тоді, пожалуйста, от, наверное, наш депутат Яна, і от я хотів би від вас услышати, Елена Александровна, ответ. Пожалуйста. Я хочу сказати, що вартість якраз харчування ми збільшили. Можливо, це не невелика сума, там десь 1,5-2 гривні. Це невелика сума по порівнянню, знову ж таки, з загальною ситуацією, але збільшили. Що стосується вартості питання, якості харчування, то, наскільки я знаю відзиви, у нас зараз був змінений відповідно керівництво кабінету харчування КОП, так званого, відповідно. І зараз вони впроваджують абсолютно нові технології, абсолютно новий варіант контролю за якістю питання і намагаються якраз підвищити. От, наскільки я знаю, от наші дівчата, які якраз здійснюють певний контроль від суспільства, від громадських організацій, вони все ж таки теж говорили, що якість питання, якість харчування покращилась. Але якщо глядач говорить, що конкретно в конкретній школі харчування погіршилося, то є цьому причини. Будь ласка, нехай вона не стісняється, не соромиться, виходить, ну не знаю, особисто на мене або на комісію по освіті, відповідно, і говорить цю інформацію. Ми будемо розбиратися, тому що з моєї інформації, яку я маю, відповідно, і яка певним чином підтверджується, що харчування покращується, тільки покращується. Якщо є зворотна інформація, ми готові реагувати. Будь ласка, нехай не соромиться, повідомляє інформацію. Дякую. Я думаю, що якщо ви на Фейсбуці, то перевірте, будь ласка, запрошення у друзі. Нехай вона, можливо, особисто мене напише, я є в Фейсбуці, нехай напише особисто, ми перевіримо цю інформацію. Дякую. Яна Новохатько, будь ласка, і Олена Олександрівна. Хотіла, Ярослав, по харчуванню я нічого не хотіла сказати. Добре. Ну, якщо навіть у Яни Новохатько нема чого сказати поганого по харчуванню, то, напевно, там справді щось покращилося. Олена Олександрівна, будь ласка. Хочу зазначити, що дійсно зараз, читаючи інформацію про новини по харчуванню в місті, зі зміною керівника комбінату, який організовує харчування дітей, якість приготування блюд покращилася. Але норма харчування все рівно ще у нас не витримується. Тому що в загальноосвітніх школах за санітарно-гігієнічними нормами це вартість харчування 11 гривень 90 копійок сьогодні
місті вона 8 гривень, звичайно, це біля 60% від норм харчування. А в дошкільних навчальних закладах середня норма вартості харчування 31 гривня 80 копійок. Норма харчування в дошкільних навчальних закладах в області у нас 100% дотримується, на жаль, тільки в 4 районах. Ну, тоді скажіть, будь ласка, питання, власне, то було не в тому, що там щось дуже погане, бо мова йшла не про те, що погано готують, а те, що грошей не вистачає просто. То питання, сутність питання в тому, чи є якийсь механізм, щоб батьки доплачували до необхідної суми, і це ну, мало певні наслідки. Тобто такі наслідки, які вони хочуть мати, якщо платять за, якщо доплачують за це харчування. Ну, у нас в більшості районів і міст нашої області перші четверті класи, незважаючи на те, що був прийнятий в 2015 році, 24 грудня, закон номер 911 про харчування учнів перших четвертих класів лише пільгових категорій, але всі райони і міста, тобто, тому що це відповідальність міської влади, міської районної влади, вони знайшли можливість харчувати практично 100% дітей. Єдине, що я ж кажу, норми, не завжди, ну, вартість. Крім того, харчуються пільгові категорії, а учні 5-9 класів, 5-11 класів харчуються за рахунок батьківських коштів. І в районах, там, де є можливість, вони також додають ці кошти. Якщо батьки згодні і працює педагогічний колектив, це організовується. А повара і ну, працівники їдальні готові організувати таке харчування. Ви чули про покращення харчування? От деякі дитячі садки, я знаю, неофіційно роблять це покращене харчування з батьків. З батьків беруть доплату, доплачують до тих грошей, що виділяються державою. Справа в тому, що у нас фінансування в дошкільних закладах йде 60/40. Тобто 60% це за рахунок бюджету, а 40% за рахунок так, батьківських коштів. За а є за покращене харчування. Оце малося на увазі. Чи можуть батьки законно доплатити за покращене харчування? Я думаю, що щоб є це рішення, що сказати. Рішення батьків, і якщо батьки приймають таке рішення, це їхні кошти, вони мають право розпоряджатися своїми фінансами. Дмитро, будь ласка. Звернутися до директора чи що? Я вот, а депутат вже п'ятий раз намагається на ваше запитання відповісти. Ні, я хочу сказати, що в деяких школах, знову ж таки, проводиться експеримент, де дійсно батьки можуть домовитися і одержувати харчування для своїх дітей за більшу суму, більш якісне харчування. Що потрібно зробити, до кого звернутися? В кожній школі є батьківський комітет, відповідно. Якщо його немає, ну, потрібно, звичайно, утворити. І тому, да, ну, можна піклувальну раду, да, у всіх школах. Тому батьківський комітет виходить на адміністрацію школи, але це повинно бути одностайне або одноголосне рішення батьківського комітету з різних шкіл, з різних класів, відповідно. І якщо батьки згодні в цьому напрямку, відповідно, то адміністрація школи виходить на зв'язок або на з КОП, або з управлінням освіти і впроваджує більш високу вартість відповідно харчування. Батьки доплачують, але якість харчування збільшується. В деяких школах вже є такий експеримент, тому це є нормальна практика. Якщо школи бажають це зробити, будь ласка. Дуже дякую. Ігор Пух, 30 секунд на коментар. І нарешті Євгенія Іванівна. Так. Кладайся, будь ласка, 30 секунд. Я хочу вот к нашему городскому депутату, обратившись, задать такой сакраментальный вопрос. В результате финансовой децентрализации, начиная с прошлого года, достаточно большие суммы появились, как бы, ну не то чтобы лишние, а дополнительные в городском бюджете Николаева. Сколько, вот я задаю конкретный вопрос, сколько заложено на улучшение питания на следующий год в городском бюджете для улучшения питания детей в школах? Спасибо. Пожалуйста, тогда отвечайте, пожалуйста, и все. И наконец, уже безо всяких дополнительных нюансов, переходим просто к Евгении Ивановне, то она точно промолчит всю передачу. Пожалуйста. Значит, что стосується цього року, відповідно, я вже озвучив, що стосується наступного бюджету, зараз дороблюється. Той проект бюджету, який я бачив особисто, не передбачає покращення. Відразу говорю. Той проект, який я бачив. Але бюджет зараз дороблюється, можливо, у нас іде зараз перемовини, можливо, це буде передбачено. Дякую. Будь ласка, ви промовчали всю програму, то скажіть.
детская художественная школа, единственная школа в городе, хотя существует очень много кружков, вот Академия детского творчества, это все хорошо, но я хочу сделать акцент на качестве, на нашем качестве. Почему? Потому что у нас практически нет отсева. Каждый второй ребенок поступает в высшее учебное заведение. Вот в прошлом году было 59 выпускников, из них 30 поступило. И поступают в очень хорошие вузы. Мы гордимся тем, что у нас дети поступают не только по Украине. Это Львовская академия дизайна, это Харьковская академия дизайна. 15 человек за два года поступило в страны Европы. Это очень серьезное учебное заведение. Это Баухаус, это школа Хенсендорф в Вене, это Вильнюс, это школа Амадео Модельяни в Польше. Очень много. В Милане очень много учатся. Но вот те дети, которые сейчас в большом количестве, у нас 250 человек контингент бюджетный и 80 человек группы на платной основе, это малыши с 5-летнего возраста мы принимаем. Я хочу сказать о том, что дети уезжают, но те дети, которые остаются здесь, которые хотели бы учиться, вот получив здесь образование, им очень сложно дальше ехать учиться, потому что дорого, дорого. Все академии очень дорогие. И те дети, которые у нас учатся, проблема в материалах. Художественные материалы очень дорогие нынче. Краски гуашевые, акварель вообще до 700 гривен стоит нормальная акварель. Ее хватает 2-3 коробки на месяц. То есть не все родители могут себе позволить. Вот как продумать эту систему финансирования материалами? Вот в Севастопольской художественной школе там как-то они решили, что художественные материалы покупаются за счет города. Вот. Нет, они и до Путина у них эти решены были проблемы, да. Вот для меня это сейчас, например, загадка. Как помочь детям вот таким образом? Как сделать для самых наших звездочек сделать совершенно бесплатное образование в нашей школе, чтобы стимулировать этих детей, чтобы хоть как-то облегчить им существование? А вообще школа дизайнерское направление принимает потихонечку, да. Мы вводим новые предметы, у нас столярный дизайн есть. Мы сейчас купили замечательную керамическую печь. И мы хотим не просто делать керамику со сложной глазурью, с ангобами, мы хотим заниматься скульптура с кожей, роспись по коже. Сейчас мы гелиошированием занимаемся, выжиганием по ткани. Мы экспериментируем в новых техниках. Для этого всего нужен багаж, нужна учебная территория. У нас очень тесно. Нам нужно учебная Спасибо. Ну вот что-то мне подсказало, что как раз на часть из ваших вопросов вы получите прямо сейчас практические ответы. Татьяна Лакацкая, Сергей Гусиди и Надежда Иванова. Пожалуйста. Вузов и всего остального, вы говорите, дорогих, моя дочка учится у вас. Я понимаю, что некоторым детям действительно талантливым тяжело к вам попасть, потому что есть оплата, вот это очень проблемный вопрос. Действительно талантливые дети в художку пойти не могут. 200 гривен в месяц официально, это очень дорого для некоторых. По поводу поступления и платы в вузы, так как у меня дочка патриот, но не видит себя здесь, в этой стране, и она не хочет в вуз, она собралась в лицей. Но в Европе мы уже просмотрели цены, там будет выучиться дешевле с проживанием и питанием, чем здесь в Украине. Я сама только недавно отучилась, официально, да, Дмитрий Сергеевич? И при этом здесь мне реально дороже, чем там ее выучить в Европе в лицее. Так что, в принципе, лучше бы здесь у нас сделать что-то с профтехучилищем. Хорошо. О качестве можно поспорить, потому что приезжали несколько человек вот из Польши, приезжали, привозили свои работы. Я говорю, вот вы наши выпускники, сделайте у нас выставку. Я хочу увидеть в коридорах нашу выставку. Они привезли работы. У нас ученики четвертых классов, наши выпускники работают лучше в графике, чем выпускники там, в средних вузах в Польше. То есть, качество. Это еще зависит от, а еще от вуза зависит. Спасибо. Сергей Гусиди, потом Надежда Иванова. Я хотів би добавити на тему, що ПТУ. Я сам маю перед вищим навчальним закладом, я закінчив 2 ПТУ. І тому і викладаю зараз в Сухомлинському на кафедрі військової підготовки. Коли діти приходять після ПТУ в вищий заклад, з ними легше працювати, вони більш мотивовані. Я Дмитра підтримую, що діти повинні, навіть закінчити ПТУ, вже розуміти, що вони саме хочуть, визначитись, а далі вже отримувати вищу освіту, і вони будуть знати, де працювати. Тому я за ПТУ, за те, щоб було більше визначення, це краще діти, а тому я за ПТУ, щоб вони були. Да. Дякую. Вірю, це дуже коротко, і Надія Валеріївна. Ви знаєте, ми говоримо про те, що діти не замотивовані навчатися у вишах. У Франції виші всі безкоштовні, але у них це не престижно. Ми хоч мотивуємо їх якось престижом, що ти закінчиш вищий навчальний заклад, це круто, це на сьогоднішній день актуально.
Дякую. Надія Валеріївна, будь ласка. Я хотіла сказати стосовно визначення дітей. Зараз з'явилася добра така програма, так, орієнтація для дітей 11 класів, які можуть по групам, я знаю, що і телебачення в цьому, і Укрпошта, і банки, і так далі. Я до чого веду? До того, що наші діти не знають, до чого вони пристосовані, і нема мотивації, чи вони хочуть по життю займатися. Для того, щоб зрозуміти, чи можу я це, чи хочу я це. Ну, це можна, треба, потрібно було б, щоб діти це могли, ну, торкнутися до цього, так, зрозуміти, занирнути у ту середу і зрозуміти, чим вони будуть займатися. І я скажу, що центр зайнятості, от це перший проєкт, але він для дітей 11 класів, які можуть там попрацювати там, попрацювати там, такі підприємства, які долучилися. Але я зазначила, що ці проєкти мають бути значно раніше. Тобто вони мають бути для учнів 9 класів, так? Для того, щоб вони зрозуміли. І стосовно робітничих, я вже казала, що я сьогодні як роботодавець в тому числі, і спілкуючись з колегами, маю дефіцит кваліфікованих робітничих професій. Ти той самий механізатор, той самий токар, слюсар і так далі. Я можу казати, оператор зерноочисної техніки, слюсар зерноочисної. Я маю в виду кваліфіковані, нормальні робітничі кадри. І попри зараз є така легенда, що от юристи, бухгалтери, там що там менеджери, це дуже круто, дуже високо оплачувано. Ну це є легенда. Бо нормальні кадри, кваліфіковані, вони завжди востребовані і вони достойно оплачуються. І ми маємо розвіяти, і я думаю, що от розвіювання цієї легенди, зараз та реформа, яка йде, буде передбачати, що місцеві бюджети і так далі, і що буде деяке замовлення від роботодавців, що це будуть роботодавці, центр зайнятості, ПТУ, вищі і так далі. Ну і в Європі по загальній практиці, в процентному відношенні, вузи мають, не стільки багато вузів і не така наповнюваність з точністю до навпаки з нашої країни. Тобто в нас 70 на 30, 30 ПТУ, 70, я образно, так? 70 на 30, ну там 10 і 100, я, мабуть. 70 на 30 вищі і спеціальне, так і ПТУ, професійно-технічне. В Європі навпаки професійно-технічне – це 70% і 30% тільки вищі. І, до речі, скажу, що більш кваліфіковані кадри виходять навіть після вишів, якщо вони до того професійно-технічно навчалися. Особисто скажу, і не тільки там фінансові можливості і так далі, в мене дочка навчається в коледжі при аграрному університеті, але вона спочатку, ми з нею так вирішили, вона себе, я скажу, що я перше свою освіту отримала юридичну, але потім, коли знайшла себе по життю і визначилася, я вже отримала агрономічну освіту, розумієте? І діти в певному віці теж не можуть визначитися, їм треба допомогти, не тільки батькам. Дякую. З вашої точки зору, в який момент дитина повинна розуміти, що вона хоче? От вік. Вік? Це вже після 11 класу, чи це після 9 класу, чи це вже в університеті, чи вже в ПТУ? Це настільки індивідуально, розумієте? Є дитина, яка буде у 7-8 років, в неї якась мрія, і вона до неї йде. Вона чітко розуміє, не відступає. Знаєте, таких дітей? А є діти, які вчаться вже вищі. Ми повинні прагнути до якого моменту, от з вашої точки зору? Загальна тенденція. Тенденція яка? Ми повинні прагнути, щоб до моменту, давайте так, я можу помилятися, так, я не буду. Але якщо ми говоримо про те, що після 9 класу дитині треба обирати, то вона до того моменту має бути підготовлена. Про що йдеться мова, що у нас зараз зміст освіти середньої якраз
не готує оці от професійні, не дає навички. І у нас от, дитина в 11 класі не знає, що вона хоче. Тому якраз проблема з місусом. Я вам більше скажу, так, пане Дмитре, пані Надія, я думаю, що ми не встигнемо. Просто у нас це просто катастрофічно мало часу лишається до кінця програми. Будь ласка, Галина Петрівна, і потім сюжет, а потім підсумувати, підвести риску кожному з гостей. Будь ласка. Я дякую вам і додам до того, що ви сказали. У нас на сьогодні, за даними Європейської комісії, на одного випускника ПТНЗ припадає 5 випускників з вишів. Це нонсенс просто. Такого бути не може. На сьогодні я ще що хочу сказати. Диплом кваліфікованого робітника, який отримують наші діти, він контується за кордоном. Наші кухарі їдуть працювати кухарами, кондитери кондитерами, взуттєвики взуттєвиками. А наші зварники зварниками, суднобудівельники суднобудівниками. Да. І так далі. А скажіть, будь ласка, чи багато наших учнів, які закінчують, навчаються на юристів, економістів, соціологів, політологів, їдуть працювати за кордон відповідно до цих спеціальностей? Мабуть, дякую. Дякую. У нас сьогодні досить несподівано. У нас сьогодні досить несподівано. Програма планувалася дещо, так би мовити, з одним напрямком. Думали, що поговоримо про інновації більш, так би мовити, теоретично там Болонського освіта тощо. А вийшло, що якось воно так все перейшло на професійно-технічну освіту. Це, напевно, добре, бо це жива матерія. Тобто, якщо це турбує людей, то, напевно, про це треба казати. Втім, я все ж таки не хотів би, щоб все звелося все ж таки до ліцеїв. Звелося до питання, коли дитині з 9 класу куди йти там, у ПТУ чи у ліцей. А напевно, все ж таки треба казати про все розмаїті можливості. У нас є чудовий сюжет про 22-ту школу. Я дуже хотів, щоб ми його подивилися. Давайте. Миколаївська загальноосвітня спеціалізована школа з поглибленим вивченням англійської мови номер 22 є однією з найбільших в Миколаївській області. В ній навчається 1355 учнів у 42 класах. Склад педагогічного колективу – 110 вчителів. Майже 60% з них – це вчителі вищої категорії, методисти та старші вчителі. Серед педагогів є заслужений вчитель України і соросівський вчитель. Такий якісний підбір педагогічного колективу змушує нас постійно вдосконалювати навчально-виховний процес, а це, звісно, впливає на якість навчально-виховного процесу. І я з гордістю хочу сказати, що в останні роки ми спостерігаємо і бачимо динаміку зміцнення навчальних досягнень учнів, успіхів наших вчителів. Протягом останніх років навчальний заклад входить до п'ятірки кращих шкіл нашого регіону за кількістю переможців олімпіад різного рівня. Щороку колектив робить усе можливе, аби залучати до вивчення англійської мови дітей, а рівень її викладання покращувати. Ми добре розуміємо, що в школі навчає не тільки вчитель, а сама аура. Все, що є в школі, повинно виховувати, навчати дітей. Це ми добре зрозуміли педагогічним колективом, і багато років вже назад ми створили, я на сьогоднішній погляд думаю, що оптимальне навчально-виховне середовище. Цей рік президент оголосив роком англійської мови. Указ суттєво не вплинув на роботу школи, але англомовну діяльність розширили. Ми провели два перших регіональних конкурси. Конкурс виразного читання віршів англійською мовою та конкурс перекладів, в якому взяли участь учні не тільки міських шкіл, а й учні шкіл області. До цих лінгвістичних заходів приєдналися учні зі шкіл Нової Одеси, Первомайська, Южноукраїнська та Яланицького району Миколаївської області. Не залишилися без уваги вчителі англійської мови міста та області. Для них організували низку семінарів. Крім того, ми повідомили школи нашого міста і нашої області, що ми можемо приїхати до них з виставою нашого шкільного англійського драмгуртка. І ми з великим задоволенням презентували для їх учнів нашу виставу англійською мовою, провели для них ігрову програму англійською мовою. На базі школи працюють кілька англомовних гуртків. Один із них – Євроклуб, має міжнародний рівень. Перші контакти було встановлено із польською школою. Ми зробили обмін. Спочатку це був обмін вчителями, а потім обмін вже наших учнів 10-11 класів разом з вчителями. Це був дуже такий цікавий і глибокий проєкт.
Але шлях до визнання серед інших європейських країн-учасників шкільних проєктів інколи був тернистим. До міжнародного онлайн-проєкту «Музика єднає людей» колективу школи навіть потрапити не одразу вдалося, адже Україна не є членом ЄС. Проте ґрунтовна підготовка та презентація переконали організаторів. Ми посіли перше місце серед всіх країн Європи. І це була дійсно велика перемога для нашої школи. Участь у цьогорічному восьмиденному проєкті «Обмін учнів та вчителів із Польщею» задовольнила учасників не тільки в плані спілкування, обміну національно-культурними особливостями навчання та побуту. Враження від міжнародної програми стали частиною звітних заходів вже у самій школі. Наша Миколаївська обласна організація «Товариства поляків» і наші діти представляли фільм, який вони зробили саме як результат, як продукт цього проєкту. Вони навчали інших учнів нашої школи польському танцю, який у них проходить на випускних балах і таке інше. На постійній основі проводяться відеоконференції за підтримки британської фундації Generation Global. Цивільне спілкування на сучасні актуальні теми між учнями шкіл всього світу. Це теми охорони довкілля, це наше навколишнє середовище, це яка моя позиція в світі, це теми лідерства, стереотипів, ну і багато-багато інших. Така міжнародна співпраця не лишає дітей байдужими до процесу навчання у школі. Ми пишаємося успіхами наших дітей і, звичайно, це саме собою не приходить. За всіми цими успіхами стоїть щоденна кропітка робота наших педагогів. На жаль, час програми підходить до кінця, і у нас ще лишилося два чудових сюжети про станцію юних техніків. Ось Ігор Євгенович Драпун тут тільки один раз виступив, втім вони там роблять велику справу, і це справді це те, про що просто необхідно розповідати. У нас лишився ще сюжет про сьомий інтернат. Втім, наша жвава розмова, те, як все це тут відбувалося, ті дзвінки, яких, я впевнений, було б набагато більше, якби ми не просто штучно б їх не перервали. Коментарі на Фейсбуці, все це свідчить про те, що таких програм треба буде робити більше, треба частіше збиратися, казати про такі речі, можливо, не таким великим колом, втім, більш докладно. Проте, на жаль, не встигаємо ми всього зробити. Дивіться наші програми далі. Буде далі і про Болонський процес, буде і про 12-річне навчання, бо багато про що ми будемо розповідати. А зараз я хочу дати по хвилині для того, щоб підвести рису вже під нашою сьогоднішньою програмою, нашим сьогоднішнім гостям. І сьогодні, давайте вже під кінець, давайте почнемо з вас, будь ласка, Олена Вікторівна. Значить, ми дуже багато сьогодні говорили. И все подтвердили о том, что насколько важна сегодня профессионально-техническое образование. Но мы забываем еще сказать, а что будет после того, как получил свое образование. Значит, я думаю, что наших детей нам нужно еще учить быть счастливыми. Вот счастливая, вот ту вот сторону, или одна из составляющих счастливой, это то, что люди, когда получат уже свое образование, будут работать и заниматься тем, что им нравится. Я сегодня представляю здесь внешкольное образование и хочу сказать, самые различные направления технического, художественного творчества, туризм, краеведение. У нас существуют и работают эти внешкольные учреждения. Они все работают на безоплатной основе. Абсолютно. Мы все ходим, просим, пожалуйста, идите к нам, занимайтесь, развивайтесь, ищите себя. Это нормально, когда если 4-5 лет детей приводят мамы, папы, то позже дети уже начинают выбирать сами, и из-за этого они потом начинают выбирать и будущую свою профессию или как-то ориентироваться в жизни. Поэтому я бы хотела обратиться к общественности в первую очередь о том, что поддержите внешкольное образование. Его по нынешнему закону называют уже неформальное образование, то есть то, что дает умения, навыки для дальнейшей, для взрослой, для жизни, которая им пригодится уже поза стенами своих учреждений учебных.
Пані Олегівна, я думаю, що при цьому розумінні того, що це є проблема, ви все ж таки більш компетентні, ніж більшість з нас тут, допомогти у вирішенні цієї проблеми, адже ви є таким місцевим законодавцем. Що можна зробити? Ну, законодавцем це досить громко, звісно. Місцевим законодавцем. Місцевим законодавцем. Скажу, що дійсно зараз вся позашкільна освіта з острахом чекає нового закону про освіту. І вони не знають, на якому небі і що буде з фінансуванням. Адже вона дуже-дуже різноманітна. І обласний еколого-натуралістичний центр, і центр художньої творчості. Ну, багато-багато і техніки, багато дуже напрямів. І скажу, що спілкуючись з ними, особисто ну, дуже багато років спілкуюсь з станцією «Екостанція юнатів», як вона раніше була, так? Зараз обласний еколого-натуралістичний на чогось батьки вважають, що якщо безкоштовно, то воно неякісне. Хоча там працюють фанати, вони дають дуже якісну послугу, і діти поступають багато, і олімпіади дуже призері багато і так далі, після отаких занять позашкільних, різноманітних, і саме позашкільна освіта і от дає можливість дітям у тому числі визначитися з тим, чим займатися у майбутньому житті і чим бути. Вони стільки речей роблять. І в цьому році в містечку Казка перший раз був проведений захід, де позашкільна освіта. Вони вийшли і вони показали, чим, що вони є і чим вони взагалі займаються. Це дуже-дуже різноманітне суспільство, про це навіть багато хто не знає. І ну, тема сьогодні досить така багатогранна, ми її завели там не в те русло, але її можна було не годину, не дві, а дуже багато часу дискутувати на тему різноманітного. Я скажу, що якщо хотілося поглиблено щось, то ну, дійсно треба брати якусь ланку нашої освіти і поглиблено, і нормально, ну, більш детально її обсуждати. Я можу сказати, що у нас до цього є всі можливості в інших програмах, і пряма лінія, і чим живе область, це вас хвилює, багато чого, і ми все це можемо робити. Будь ласка, приходьте і розповідайте. Олена Олександрівна, будь ласка, одна хвилина, ми вже перебираємо час. Ми сьогодні дуже багато говорили про те, що дитині треба, що дитина повинна, що дитині необхідно. Пропоную трошки по-іншому дивитися на сьогоднішню дитину. Що дитина може, що дитина хоче, до чого вона прагне і її уподобання. Тому що ми сьогодні дорослі, наче вважаємо, що все знаємо про дитину. А дитиноцентризм – це те, до чого нам треба прагнути. І тому я закликаю і батьків, в першу чергу, від яких залежить розвиток дитини, і вчителів своїх колег, і небайдужих всіх, хто хоче розвивати нашу державу, а звичайно розвивати кожну особистість, піклуватися про це, приділяти багато уваги. І основною тезою повинно бути створення простору для розвитку кожної індивідуальності, щоб кожна дитина була щасливою, успішною, розвиненою. І тоді наша держава буде віддзеркаленням цієї дитини. Я вам всім дякую. Полсекунди. Особисто від себе готова одному учню видавати стипендію художньої школи щомісяця, щоб він вчився безкоштовно. Ось воно маленьке диво у прямому ефірі. Для того ми і працюємо. Бачите, у нас є ялинка, звичайно, що відбуваються дива саме тут, на ваших очах. Отже, не перемикайтесь, у нас завжди так. Дякую, що були з нами, дякую, що брали участь у нашій програмі, дякую, що вам було цікаво, і впевнений, що буде далі ще цікавіше. Не перемикайтеся. На все добре, до побачення.